Так, я починаю запис. Добрий день. Я, по-перше, хочу всіх привітати з Днем Незалежності. Я дуже рада, що ми зібрались сьогодні тут в цей день, що ви виділили час прийти саме на конференцію освітян в якій спільноти. По-перше, я хочу подякувати ЗСУ за взагалі за можливість того, що ми змогли сьогодні собратись, хоча б віртуально, але ми змогли. Тому я дуже вдячна. І також хочу подякувати всім вам, що ви прийшли. І ми зможемо цей день провести разом до 14-ї години, а ті, хто потім ще буде на офлайн-заходах, зможуть зустрітись в реальності офлайн і теж поспілкуватись. Тому можете поставити якусь реакцію, як ви сьогодні святкуєте День Незалежності. Та-та, дякую. Я пропоную перейти до знайомства. В нас сьогодні буде інтерактивне знайомство. В нас взагалі вся конференція буде досить інтерактивна, щоб ви не сумували, щоб це не було просто лекції. Тому давайте потрошки будемо переходити до нашого знайомства. І перше, що я пропоную, це знайомство в чаті. Написати, як вас звати. І якийсь назвати цікавий вікіфакт про себе. Звідки ви поки писати не треба, бо це буде наступне питання. Просто як вас звати, і якийсь цікавий вікіфакт про себе. Наприклад, скільки статей ви створили, в яких конкурсах брали участь, як давно редагуєте Вікіпедію? Якщо ви новачок чи новачка, якщо ви ще не редагуєте Вікіпедію, нічого страшного, напишіть, чим би ви, можливо, хотіли відзначитись, що, можливо, щось ви хотіли цікаво зробити. А просто напишіть в чаті, і той, хто назве найцікавіший факт про себе, отримає невеличкий сувенір, додаток до тих сувенірів, що ви отримаєте після конференції. На це в нас буде 5 хвилин, тому можемо починати. А можна запитання? Так, звісно. Мається на увазі, як звати в реальності чи нікнейм у А Вікіпедії? можна написати, якщо є нікнейм, можна написати, як звати в реальності і нікнейм. Дякую. Так, я зараз подивлюсь, що в нас в чаті. Андрій Зарчук трішки редагував і писав статті, приймав пологи одночасно з написанням статей. Сергій написав дві статті, звичайно, беру участь у фотоконкурсах. Антон видалив статтю про Арестовича, чудово. Марина Либідь, Віківчителька. Кустовська, на основі моєї публікації написана одна стаття у Вікіпедії. Чудово. Зараз далі читаємо. Володимир, досвідчений, протезалений як автор-редактор. Так, Олена, Богмацер, новачка. Сергій Петров, займаюся у Вікіпедії перевіркою на значущість статей. Олег, автор мільйонної статті у Вікіпедії. Вітаю. Олександр написав статтю про свою місцевість. Мар'яна хотіла би більше дізнатись про створення і редагування статей у сфері економіки та менеджменту. Так, далі. Марія Новачка, Оксана. Заходжу в Вікіпедію, щоб заснути, і приходжу в себе, коли на годиннику 5 ранку. Чудово, чудово. Створювала статті про локальні історії, допомагав Олександр Жаліба. Сергій, я ще не брав участь в редагуванні. Так. Олена, членкиня Вікімедія України беру участь у конкурсах для освітян. Олександр, 5743 дні у Вікіпедії, чудово. Олена Новачка, Дмитро Новачок. Алла, користувачка Вікіпедії, користуюсь Вікіпедією як джерелом інформації. Сергій Ліпко, адміністратор Вікіцитат. Ірина з осені 2021 року редагує Вікіпедії. Наталія Новачка.
Дмитро написав 14 тисяч статей, ну, про птахів та плазунів, а моя стаття про колібрі визнана доброю. Євгеній Шебецький. Не веду статистику, скільки написав, агітую учнів до наповнення. Марія Насеньків організувала першу в Україні вікішколу для старшокласників, а також вікіконференцію в містечку на Львівщині. Анна Новачок бажає дізнатись про роботу Вікіпедії. Так, ще є буквально пару хвилинок, можете ще дописати. Так, Наталія має ідею для цікавого факту. Мова поезії Лесі Українки, яка містить численні авторські неологізми. Оксана, учасниця вікізаходів. Надія, новачок. Ще є одна хвилинка. Так, Нурсултан. Казахська Вікіпедія, найбільш активний в казахській Вікіпедії, українській Вікіпедії, киргизській Вікіпедії, Вікіданих. Автор 21 статей в українській Вікіпедії, учасник конференції з 2021 року в українській Вікіпедії. Любов. Вітання зі Швейцарії, редактор Вікіпедії з 2019 року. Ще одна хвилиночка. Продовжуємо. Любов зредагувала 200 статей. Давайте вже 11:10. На цьому цю частину ми завершимо. Всі факти були дуже цікаві. Насправді я вам дуже дякую, що ви поділились. Я такий маленький спойлер. Завтра в нас буде дуже схожа активність, тому ви можете ще подумати, який ще це є цікавий факт, і на завтра його приготувати. А на сьогодні за самий цікавий факт про себе. Маленький сувенір від Вікімедія отримує Дмитро Пастушков за статті про птахів та плазунів, бо це досить цікава така вузька тема. От, це за маленький сувенірчик за наше знайомство. Так, давайте ми перейдемо до наступної частини. Я сподіваюся, ми трошки дізналися більше один про одного. А тепер ми поділимось, з якого ви міста. Ви можете відсканувати цей QR-код. А посилання можна скинути в чат? Так, хвилиночку, або зараз я скину посилання в чат. Зараз. Спеціально для всіх підготувала. Бачите в чаті? Ви можете перейти або за посиланням, або в чат. І зараз, хвилиночку. Ми побачимо, з яких міст ми тут сьогодні зібрались. Ви також можете відсканувати QR-код, який тут в лівій частині екрану, так само, або зайти за посиланням в чаті. У нас на це теж є десь приблизно 4-5 хвилинок.
Так, 31 людина проголосувала, нас тут 46, є ще люди, які можуть проголосувати. Доброго дня. Хто малював, будь ласка, нажміть прибрати малювання з екрану. Це там кнопочка Undo, там, де ви малювали. Так, ще одна людина пише. Для тих, хто тільки що приєднався, ми зараз пишемо, з якого ви міста. Ви можете відсканувати QR-код в лівій частині екрана або перейти за посиланням в чаті. Так, я бачу, що хтось вже написав, що він з міста Суджа. Вітаємо вас! І давайте подивимось, яка в нас тут географія. Тут майже вся Україна представлена, і, напевно, не тільки Україна зараз. Вінниця, Харків, Прилуки, Просяна, Вішнево, Надвірна, Херсон, Кременчук, Київ, Миколаїв, Бердичев, Львів, Полтава. Так, з закордонних Казахстан, Швейцарія. Сорок дев'ять людей, 40 проголосували. Я думаю, це вже всі, хто хотів. Давайте ми зробимо скріншот. Так, дякую. І повернемось до нашої презентації. Зараз. І так, ми вже сказали, з якого ми міста. Зараз, хвилиночку. А чи бачите ви мою презентацію? Чи ні? Так, Поки що, бачу. з якого ви міста? Так, QR-код цей бачу. QR-код. Чудово. Давайте продовжимо. А зараз у нас буде віртуальний тур. Вам треба підготувати щось цікаве в вашому робочому середовищі, що пов'язано з освітою або з Вікіпедією. Наприклад, сувенір, ручка, блокнот, календарик, сумка. І в кінці знайомства, коли от ми зараз будемо десь в 11:25, ми піднесемо це до екранів і зробимо нашу загальну фотографію з тим, що пов'язане з Вікіпедією або взагалі з освітою. Тому у вас зараз є 3-5 хвилинок, щоб ви просто пошукали в себе в середовищі щось таке цікаве і могли підготувати. Так, ще пару хвилинок на те, щоб пошукати щось цікаве. Для тих, хто тільки приєднався, зараз ще люди приєднуються.
Ми зараз шукаємо в своєму середовищі, десь на своєму робочому столі біля вас щось таке цікаве, що пов'язане або з Вікіпедією, або взагалі з освітою. І потім за 10 хвилин ми зробимо загальну фотографію з тим, що ви знайшли, щоб це була для нас пам'ятна саме на цій конференції. Я думаю, бажаючі вже підготувались, то давайте ми продовжимо. А зараз в нас буде опитування в Zoom. Зараз я його запущу. Хвилиночку. Так, скажіть мені, будь ласка, чи бачите ви опитування? Так. Так, Бачимо. там всього 4 питання, вони прості, і я вас прошу на нього відповісти. На вас на це буде теж 5 хвилин. Не бачу опитування, а де воно? Чаті? У вас просто в зумі бути. Маєте побачити. Я бачу 20 людей, 21 людина вже проголосувала. 23 людини. А якщо я і в школі, і в університеті, і ще й інший, як мені розірватися? Тут, на жаль, немає такої можливості поставити за всі. Поставте одне якесь. Доведеться. Доведеться визначитися своєю ідентичністю. А якщо їх багато? Так, 37 людей проголосувало. Чекаємо всіх. Зараз ще не всі дійшли до останнього питання. Тому не поспішаємо. Я поки проанонсую, завтра під час знайомства в нас буде такий цікавий квіз на 10 питань, і ті, хто дадуть відповідь на більшу частину питань правильно, отримують сувеніри, а не просто сувеніри, а сувеніри з Вікіманії Катавіце. Тому приходьте завтра, приходьте на початок знайомства, і в нас буде дуже цікава активність. Можна я поки голосую, щось скажу? Ви казали предмети якісь приготувати. Так. Так, можна я поки що покажу. Я кажіть. Приготувала книгу ось таку. «Сонячне соцвіття», яка була видана у 2018 році у Покровщині, по Красноармійську, Покровську, той, що зараз у нас в такому стані. І чомусь мені серце болить, і я згадала, що публікувалася у цій серії. Поезії мої тут були. І чомусь, знаєте, захотілося показати саме цю збірочку для всіх, як пам'ятну, так. Дуже дякую. Дякую, що озвучили це. Я думаю, що вже всі, хто хотів, проголосували. Робимо кінець опитування. Так. А чи бачите ви результати опитування? Бачимо.
Бачимо, так. А чи маєте ви досвід у редагуванні Вікіпедії або інших Вікі-проєктів? В нас більша частина людей це новачки та новачки, дуже ради вас вітати. Окей, ні, відповіли 33%. Це насправді чудово, що багато людей хочуть прийти у Вікіпедію, почати редагувати, почати використовувати в освітніх проєктах. Я думаю, вам буде дуже цікаво послухати сьогоднішній і завтрашній день. Так, 29% мають великий досвід. Це чудово. В нас майже така сама частина. Це люди, які постійно редагують. Так, трошки редагую 18% і пробувала кілька разів 20%. Дуже вам дякую. Між кілька разів і великий досвід насправді не так мало не, це не так складно, і ви теж скоро будете відповідати, маю великий досвід. Так, чи вже ми використовували Вікіпедію в освітньому процесі? Так, відповіли 84%. Я прям дуже радію за це. Ні, 16%. Ті 16%, хто ще не використовує, я сподіваюся, що після цієї конференції ви почнете використовувати. Так, і де ви працюєте? Школа, ліцей або інший заклад середньої освіти 50%, інститут, університет або інший заклад вищої освіти 29%, інший заклад освіти 10% і не працюю в закладі освіти 12%. Більша частина тут шкільні вчителі. Дуже дякую вам. В нас буде багато інформації саме для вчителів шкіл та закладів середньої освіти, тому ви якраз прийшли туди, куди треба. Чи брали ви участь в минулій конференції? 12 людей брали, 28 не брали. Насправді це чудово, що є нові люди, які прийшли і хочуть щось дізнатись, тому дуже всіх вітаю. В нас в знайомстві залишилась одна маленька активність. Зараз ми до неї перейдемо. Так само, як попередній раз, ви можете відсканувати QR-код, або я зараз скину вам посилання. Одну хвилинку. Так, це така сама історія, як минулого разу, або скануєте QR-код, або переходите за посиланням. В нас на це буде теж 5, вже 4 хвилинки, щоб ми ще встигли зробити фото. Зараз. Так, давайте напишемо ваше очікування від конференції. Буквально одне-два слово, що вам приходить перше на думку. Так, люди пишуть, 16 людей пише, 7 людей вже написали. Так, спілкування, дізнатись більше. Задоволення, проекти, навчання, використовувати нові знання, нові досвіди, дізнатись щось нове, нові знання і практичні навички, більше про Вікіпедію. Все це, що ви зараз написали, все буде. Так, новизна, спілкування, можливість, зацікавленість. Це... Поки все, що ви пишете, все має бути. Нові знання і практики, використання, новий досвід, спілкування, не щось незвичне буде, і щось незвичне буде, і використання буде, і новий досвід буде. Ще 2 хвилинки. Так, ще одна людина дописує. Я попрошу, Антон, зможеш зробити, будь ласка, скріншот, бо, напевно, буде краще виглядати зі сторони учасника. Так, звичайно. Зараз ще одна людина дописує. Все, можна робити скріншот. Готово. Добре.
Ми вам це теж надішлемо, щоб ви мали якусь. Ми не можемо зустрітись, на жаль, офлайн всі, але щоб ми мали якусь пам'ять про цю конференцію, тому такі маленькі. Ми надішлемо. Так. А тепер в нас ще залишилось 3 хвилинки, і в нас буде наша найцікавіша активність. Будь ласка, візьміть в руку те, що стосується Вікіпедії, і ми зробимо загальний, да, і ми зробимо загальний скріншот. Зараз я теж підготую ще 1 хвилиночку. Так, всі готові? Прошу включити вас камери, щоб ми зробили. І попрошу Антона теж зробити скріншоти. У нас тут 3 екрани буде. Так, зараз я подумаю, як мені тримати свій артефакт і зробити скріншот. Зараз має вийти. Так. Так. Частина 1 готова. Так, готово? І ще третій екран, і зараз залишу. Скажеш, коли буде готово? Все, готово, всім дякую. Так, Дуже цікаво було всіх дякую. побачити. Олександр, все, лампочку можна викручувати. Я всім дуже дякую, що ми трошки посміхнулися, трошки познайомились, і хоча б віртуально, але ми один одного побачили. А я всім дуже дякую за нашу сесію знайомства. Я нагадую, що в нас сьогодні ми працюємо до 14-ї години, завтра ми працюємо до 16-ї години. Завтра в нас теж буде перше півгодини буде знайомство, потім в нас буде кілька цікавих виступів, а в кінці в нас буде обговорення освітньої програми на наступний рік. Тому я дуже прошу вас завтра запланувати так, щоб ви змогли бути десь з 15-ї до 16-ї теж, тому що це буде дуже важлива частина. І саме для нас найголовніше це почути ваші думки, що ви плануєте, що би ви хотіли бачити в освітній програмі, чого, можливо, вам не вистачає, що б ви хотіли ще. І це про це ми поговоримо завтра приблизно з 14:50, з 15 до 16, тому дуже хотілося б вас всіх бачити. Всім вам дякую за знайомство і нагадую, що завтра в нас буде невеличкий квіз на 10 хвилин, де ви зможете отримати класні цінні сувеніри. Тому зранку теж приходьте, будь ласка. Так, і зараз я, напевно, вже можу передавати слово Антону. Дуже дякую всім за знайомство. Ще раз всіх з Днем Незалежності. Дуже дякую Олені за вступ і за організацію такого цікавого інтерактивного знайомства. Дякую всім, що приєдналися до нашої конференції. Радий тут бачити вже понад 50 людей. Думаю, ще буде приєднуватися в процесі. А мене звати Антон Порцюк, я координатор програм громадської організації Вікімедіа Україна. В своїй ролі працюю над всім потрошки, підтримую координую програмну роботу нашої громадської організації. Паралельно в волонтерській ролі я редактор і адміністратор української Вікіпедії. І сьогодні я поговорю, зроблю такий невеликий вступ про те, що таке взагалі Вікіпедія, як вона працює, що таке Вікімедіа Україна як громадська організація і чим вона займається. Тобто, можливо, для тієї частини з вас, десь, як показало опитування, відсотків 20 людей вже мають великий досвід, можливо, це для вас буде більше як нагадування чогось, що ви вже і так гарно знаєте. Але для тих людей, які долучилися до конференції вперше, які мають менше досвіду, думаю, це буде цікавий, такий корисний загальний вступ. Вже скоро я перейду до своєї розповіді, але для початку хочу трошки більше познайомитися з вами в цьому контексті. І для початку напишіть, будь ласка, чи ви вже редагували Вікіпедію просто в чаті, так або ні? Напишіть в чаті так, ні, так редагували, ні, не редагували. Просто цікаво зрозуміти, який в нас розподіл. Дуже дякую всім. Бачу, що трошки більше людей, мабуть, редагували, але
Є багато людей, які не редагували, так, тобто багато людей навіть не пробували. Це можна легко виправити. Сьогодні я покажу вам, як це зробити. І давайте тепер перейдемо до наступного питання. Так, дякую всім, хто відповів на це питання. Можете вже не писати в чаті відповідь на це питання. Давайте перейдемо до наступного питання. Наступне питання, яке я хочу вам поставити, це чи чули ви про Вікімедіа Україна як організацію раніше, і чи маєте уявлення про те, чим вона відрізняється від Вікіпедії? Теж поставте в чаті або так, або ні, або якщо можливо, знаєте, можливо, ні, плюс-мінус так, слышно, ні. Цікаво просто зрозуміти. І це теж це такий розподіл. І бачиш, тут є чувана громадська організація серед нас, які, очевидно, багато про неї знають, є навіть члени керівних органів організації сьогодні на зустрічі, радий всіх бачити. Але також є люди, які не чули про, або, можливо, не настільки гарно знають про нашу громадську організацію, тому сьогодні ми про неї також поговоримо. І перед тим, як я перейду вже до своєї розповіді, хочу зробити ще одну невелику розмінку. Я запущу таке невеличке опитування квіз в Zoom, і хочу попросити вас відповісти на це опитування. Так. А чи видно опитування? Чи бачите ви його? Так. Чудово. Так. Сподіваюсь, буде не занадто складно на ранок, але може вже всі розімнулись після знайомства і можна спробувати свої сили. Це невеликий квіз, так? В кожному з питань є одна правильна відповідь, на яку потрібно вказати, на яку потрібно відповісти. Це опитування анонімне, так? Тобто результати ми ніде публікувати не будемо, просто хочу, щоб ви перевірили себе. І трошки розімнулася, подумала про Вікіпедію, і про це все я трошки більше вже зараз розповім. Бачу, що вже є перші відповіді. Давайте ще 2-3 хвилинки, щоб всі відповіли. І ви ж, коли відповідаєте, ви бачите відразу правильну відповідь? Чи ваша відповідь правильна? Ні, не бачу. Ні, не бачимо. А воно на Не пошту бачите. приходить чи на нову пошту? Ні, я думаю, що ви просто, як ви завершили питання, то буде видно. Давайте ще 1-2 хвилинки на те, щоб ті, хто хоче, відповіли. Чи є ще хтось, хто хоче відповісти, але потрібно більше часу? Так, я зрозумів. Тобто після завершення правильні відповіді не показується. Можливо, зараз, коли вже повністю завершив опитування, то будуть видно правильні відповіді. Якщо ні, то ми просто їх перемовимо. Добре, щоб ми всі встигли, будемо завершувати опитування. Потім, кому цікаво, я матеріали можемо надіслати. Так, отже, я ділюся результатами опитування вже тепер. І наскільки я розумію, ви вже тепер маєте бачити, яка правильна відповідь, так? Ви бачите. Тобто перше питання.
що з наведеного нижче коректно щодо редагування Вікіпедії, і правильна відповідь з запропонованих – це те, що будь-хто, навіть не зареєстрований користувач чи користувачка, може відредагувати майже будь-яку статтю в Вікіпедії. Більшість людей з цим правильно справилися. Якщо ви не пробували редагувати, то сьогодні я покажу, як це робити. Друге питання – як в основному забезпечується надійність вмісту Вікіпедії? І тут правильна відповідь, що це забезпечується системою правил і командою волонтерів, волонтерів, патрульних та адміністраторів, які перевіряють статті. Професійних рецензентів у Вікіпедії немає. Є, звичайно, люди, професіонали своєї галузі, які волонтерять у Вікіпедії, допомагають підтримувати якість, але немає оплачуваної команди професійних рецензентів, які перевіряють методично кожну статтю. Третє питання, переважна більшість правильно відповіла, що відбувається, коли кілька редакторів не погоджуються щодо вмісту якоїсь статті. Правильна відповідь, питання вирішується шляхом відкритого обговорення, до якого, яке може побачити будь-хто, і, в принципі, долучитися до якого може будь-хто. Переходячи до питань про Вікімедіа Україна і громадську організацію, з чим ми вам не можемо допомогти? Ми не можемо вам допомогти з тим, щоб виправити помилку в статті про навчальний заклад. Це правильна відповідь. А ось не всі люди знали, що можна отримати грант на покупку якоїсь корисної літератури для написання статті у Вікіпедії. Це можна, такі програми в нас є, і далі ми розповімо вам більше про це. І останнє питання, чим з переліченого займається Вікімедіа Україна? Тут багато людей відповіли правильно, що усім зазначеним вище, підтримка спільноти, допомога в залученні нових дописувачів і дописувачок, адвокація змін до законодавства навіть, це все входить до нашої діяльності. І зараз я про це трошки більше розповім. Отже, дуже дякую всім, хто долучилося до опитування. І зараз десь хвилин 10 буде вже презентація від мене. Все. Покажу свій екран. Отже, почати я хочу з того, що таке Вікіпедія. Так, всі ми чули, всі ми якось стикалися з Вікіпедією, але пробуємо дати їй таке чіткіше визначення. Вікіпедія, перш за все, це вільна онлайн-енциклопедія. І це один із найпопулярніших веб-ресурсів у світі. Попри популярність відео, популярність Ютубу, ChatGPT, інших ресурсів, Вікіпедія – це все одно один із найвеличих, найпопулярніших веб-ресурсів у світі, тому навіть якщо ви не використовуєте її активно, важливо розуміти, як вона працює. І що ще не менш важливо, Вікіпедія – це колективний, колаборативний волонтерський проєкт. Проєкт, який створюється спільно волонтерами і волонтерками. Вікіпедія існує понад 20 років, поділяється на мовні розділи, яких є понад 300 і понад, які містять понад 60 мільйонів енциклопедичних статей. Тобто Вікіпедія, по суті, є, мабуть, найбільшою енциклопедією, яку вона була створена. Багатомовною, є мовні розділи англійською, іспанською, навіть кримсько-татарською, але ми найбільше фокусуємося на розвитку української Вікіпедії, україномовної Вікіпедії, яка існує, для якої ми недавно відсвяткували 20-річчя. Вона існує з січня 2004, січня 2004 року, має понад 1 300 000 статей, так, нас сьогодні. На нашій конференції є Олег Кущ, автор мільйонних статті в українській Вікіпедії, позначка, яку ми досягли кілька років тому, а зараз вже понад 1 300 000 статей, і ми маємо майже 3 000 активних дописувачів волонтерів за минулий місяць. Так, тобто україномовна Вікіпедія теж є, мабуть, найбільшою, найпопулярнішою, коли-небудь створеною енциклопедією української мови. Про ідею і феномен Вікіпедії хочу розповісти коротко. Важливо, що Вікіпедія завжди була і є безкоштовною, так? Зараз в нашу епоху все більше якісних інформаційних ресурсів намагаються брати гроші за доступ, так? Тобто найкращі медіа, як на Заході, так і вже в Україні, вводять пейволи. Вікіпедія завжди є безкоштовною. На противагу багато сервісів безкоштовні, але використовують ваш час і увагу як ресурс, так? Соцмережі, наприклад, Facebook чи TikTok. Вони безкоштовні, але ці компанії заробляють на вас, монетизують ваші дані.
Вікіпедія і цього не робить, так? Вікіпедія не монетизує дані своїх читачів. Вікіпедія – це некомерційний проєкт, який живе за рахунок пожертв. А і що те, що живе, весь вміст Вікіпедії доступний під вільною ліцензією. Ви можете брати і вільно використовувати матеріали з Вікіпедії, тексти, переважно більшість фотографій. А якщо правильно посилатись на джерело, то не можна просто взяти, скопіювати і видати за свій текст, але якщо ви правильно вкажете джерело, то можна використовувати вільно всі матеріали з Вікіпедії. А важливо, що Вікіпедію створюють волонтери і волонтерки, так? В Вікіпедії немає штату оплачуваних редакторів, так? Немає офісу людей, які сидять з 9 до 5 і пишуть за замовленнями когось головного редактора статті. Це волонтерська робота. В Вікіпедію також редагують аматори, не в тому сенсі, що немає експертів в своїй галузі, які редагують Вікіпедію, а в тому сенсі, що не обов'язково мати якийсь формальний, як кажуть англійською мовою, credentials, якийсь формальний диплом для того, щоб створювати статті у Вікіпедії. Наприклад, я за освітою історик-американіст, так, закінчив історичний факультет Київського університету Шевченка, і я пишу, як волонтер, пишу статті і про історію Сполучених Штатів Америки, але також статті на інші теми, які мене цікавлять, яких я розбираюся. Скажімо, я прочитав якусь книжку, написав статтю про неї, чи пишу статті про видатних жінок українок для того, щоб трошки зменшити гендерний дисбаланс в біографії і так далі. І в Вікіпедії може редагувати всі, тобто будь-хто може зробити правку в майже будь-якій статті Вікіпедії за винятком кількох непопулярних. Давайте переконаємось на практиці. Відкриємо, зараз я відкрию українську Вікіпедію. Відкрию покажу я зараз свій екран ще раз. Можу відкрити будь-яку статтю. Зараз я не зареєстрований в Вікіпедії, так, тобто я вийшов з свого облікового запису. Я можу знайти будь-яку випадкову статтю, так, є така функція, яка показує випадкову статтю, і мені стаття про якогось офіцера Третього Рейху. Цікаво. Я не зареєстрований, так, не увійшов до системи, але я можу відредагувати цю статтю, можу щось виправити, якщо там якщо я бачу якусь помилку. Наприклад, ну, просто для прикладу, щоб показати, як це зробити, я можу натиснути кнопку «Редагувати», так? Або зверху статті, або поруч з назвою якогось розділу, якщо я хочу редагувати розділ. Я можу просто щось додати, умовно щось уточнити, натиснути кнопку «Публікувати зміну», додати коментар змін, що навіть не обов'язково натиснути кнопку «Зберегти зміни», і вже моє редагування доступне для всіх читачів Вікіпедії. Вже я редагував статтю. І так може зробити будь-хто. Бажано, звичайно, зареєструватися для того, щоб мати більше опцій в редагуванні Вікіпедії, але це навіть не є обов'язково. Зараз я в своїй презентації роблю такий загальний огляд, потім я надішлю посилання на детальнішу інформацію про те, як редагувати, як зареєструватися, так, тобто ви можете це вже пізніше переглянути вже не під час конференції, але просто хотів показати цю загальну ідею. Переходячи до моєї презентації, долучитися до спільноти Вікіпедії може бути хто, так, як я вже сказав, не потрібно якесь затвердження, треба бути лише готовим приділяти свій час і дотримуватися правил. І чому взагалі це робити, чому витрачати час на це волонтерство? Людей мотивує, як і мене особисто, як волонтера, так і інших людей. Часто це розвиток своєї мови, так, важливо підтримувати і зберігати українську мову, особливо під час повномасштабної війни проти Росії. А також дуже мотивує розвиток доступу до вільних знань, про що я говорив, що Вікіпедія безкоштовна, без реклами, не монетизує дані своїх читачів. Редагування і створення статей Вікіпедії – це вплив на те, що читають тисячі, мільйони людей. Це можливість розвинутися, тобто коли ви створюєте статтю про щось, ви дізнаєтеся про щось нове, так? Немає кращого способу про щось дізнатися гарно, ніж про це написати. І це, звичайно, соціальний елемент, так, можна спілкуватися з однодумцями, наприклад, навіть на таких же конференціях, які ми зараз проводимо.
А потім ви зможете переглянути детальніше відео про те, хто пише Вікіпедію, так історії конкретних волонтерів і волонтерок, які пишуть Вікіпедію. А зараз ще кілька хвилин хочу розповісти про те, що таке громадська організація Вікімедіа Україна, чим ми відрізняємося від Вікіпедії. Вікімедіа Україна – це українська громадська організація, яка працює над розвитком і популяризацією Вікіпедії, сестринських проєктів Вікіпедії та вільних знань в Україні. Ми не пишемо Вікіпедію як громадська організація і не керуємо нею. Тобто Вікімедіа Україна – це не штат редакторів, які пишуть статті Вікіпедії чи перевіряють статті Вікіпедії. Це організація, яка реалізовує набір проєктів для того, щоб підтримувати спільноту, залучати нових людей до Вікіпедії, робити багато інших корисних речей, але ми не втілюємо спільноту Вікіпедії. Так? Тобто, як вже ви побачили в нашому опитуванні, скаржитись нам на вміст якоїсь статті не варто, ми не займаємося редагованням статей як організація. Чим ми все-таки займаємося, так? Якщо ми не робимо того, якщо ми не займаємося редагуванням, в Вікімедіа України є 5 напрямів роботи. Перше, це збагачення вмісту. Так, ми мотивуємо наповнювати Вікіпедію і Вікіпроєкту вмістом на важливі і недопредставлені теми. Наприклад, у нас є фотоконкурси, конкурси статей, тематичні тижні, працюємо з бібліотеками, музеями і так далі. Наприклад, наш один з найбільших фотоконкурсів «Вік любить пам'ятки», присвячений українській культурній спадщині, наступного разу цього року пройде протягом жовтня. Запрошуємо всіх долучатися і подавати свої фотографії культурної спадщини України. Це лише один приклад, потім зможете почитати більше. Другий наш напрям – це підвищення участі. Так, ми залучаємо нових людей до Вікіпроєктів, зокрема, недопредставлені групи. Ми, наприклад, реалізовуємо освітню програму, в межах якої проходить ця конференція, проводимо тренінги, співпрацюємо з науковими установами, намагаємося розвивати кримсько-татарську Вікіпедію, Вікіпедію кримсько-татарською мовою і так далі. Третій напрям нашої роботи – це підтримка спільноти. Тобто вже наявна спільнота Вікіпедії, Вікіпроєктів, ми її намагаємося підтримувати, розвивати, давати гранти на книжки, стипендії на міжнародні події, на тренінги, проводимо конференції. Наприклад, восени, десь орієнтовно в кінці жовтня, ми проведемо щорічну всеукраїнську вікіконференцію. Це така велика подія, як онлайн, так і офлайн, де ми раз на рік збираємо спільноту Вікіпедії для того, щоб поговорити про всі нагальні теми в українській вікіспільноті. Тому запрошую всіх долучатися, стежити за нашими новинами в соцмережах. Один з прикладів такої невеличкої милої програми підтримки спільноти – це ми надсилаємо справжню зушивку поштою найактивнішим користувачам та користувачкам. Четвертий напрям нашої роботи – це ми розповідаємо про те, як працює Вікіпедія, якомога ширшій аудиторії. Ми ведемо соцмережі, працюємо з медіа, проводимо публічні події і так далі. І п'ятий наш напрям, менш активний під час повномасштабної війни, але також те, чим ми займаємося, ми адвокуємо за зміни до законодавства, які корисні для розвитку вільних знань в Україні, наприклад, свобода панорами. Зараз я вже не маю часу детальніше розповідати про те, що це таке, але знову ж таки зможете почитати більше, якщо вам буде цікаво. На запитання в нас немає часу голосом, але буду радий відповісти в чаті на запитання, якщо вони у вас є, пишіть в чаті. І також я зараз покидаю в чат посилання на трошки детальніші матеріали на ті теми, про які я поговорив, можете собі зберегти і подивитися, почитати там чи сьогодні, після другого дня, чи коли вам буде зручно. Дуже дякую всім і передаю слово наступній спікерці, тобто повертаю слово Олені. Так, а зараз я знову беру слово. До речі, я скажу, що багато з тої інформації, що казав Антон, буде завтра на квізі, на тих питань. Тому я сподіваюся, ви гарно слухали. Зараз я перейду до презентації. Хвилиночку. Сьогодні я вам розповім
про освітню програму Вікіпедії. Це буде така загальна інформація. Звісно, вона буде переважно цікава тим, хто ще не є в освітній програмі новачки і новачки, але я бачила, що це десь половина тих, хто сьогодні присутні, тому я сподіваюся, вам буде цікаво. А інформація саме по тому, як діяла освітня програма за минулий рік, які в нас були досягнення, що ми зробили, що ми не зробили, це вже буде завтра, на передостанній сесії. Тому ми сьогодні просто поговоримо про освітню програму Вікіпедії, що це і для чого вона потрібна. Що таке освітня програма? Взагалі, освітня програма Вікіпедії включає в себе всі різні заходи, направлені на залучення студентів та студенток, учнів та учениць, вчителів та вчительок, саме втілення в їх освітні курси саме Вікіпедії або інших Вікіпроєктів. В чому взагалі перевага? Нащо взагалі потрібна освітня програма Вікіпедії? Для вчителів та вчительок це, по-перше, підтримка різних форматів даних. По-друге, це надійність, постійний доступ до вмісту. Тобто, якщо ваші учні чи учениці, студенти чи студентки, вони редагували якусь статтю, ви завжди будете бачити їх редагування, коли вони були зроблені, в якому об'ємі були вони зроблені і хто їх зробив. І ви будете постійно мати до цього доступ. Доброчесність – це захист від плагіату, тому що плагіат не допускається в Вікіпедії, і якщо ваші студенти чи студентки списали з якогось іншого джерела цю статтю, і просто видали. Багатомовність – можливість аналізувати інформацію у різних мовних розділах. Це дуже важливо для тих, хто навчається на різних філологічних спеціальностях, тому що є можливість не тільки створювати статті з нуля, а саме перекладати статті. І в українській Вікіпедії є дуже багато тем, по яким є маса статей, які є англійською мовою, є іншими мовами, але вони не перекладені українською. Тому це дуже велике поле саме для роботи. І насправді не тільки англійською, є ще польською, є ще французькою, є іншими мовами. Чим корисно це для учнів та учениць? Це, по-перше, розвиток критичного мислення та навичок медіаграмотності. Чому? Тому що, щоб написати статтю в Вікіпедії, треба перебрати дуже велику кількість інформації, велику кількість матеріалу, і вона має бути якісною. Ви не можете взяти просто з першої попавшоїся в Гуглі статті. Тому це важливо, це вчить учнів та учениць саме підбирати якісні джерела і аналізувати ту інформацію, яку вони читають. Це навички енциклопедичного стилю письма, бо Вікіпедія – це, по-перше, енциклопедія, і статті мають бути написані в енциклопедичному стилі. Це навички спільної роботи над статтями. Бо часто учні та учениці, вони мають якісь, або це якийсь курс, або це якась школа, літня школа, весняна школа, або це якийсь гурток. І саме там учні та учениці, вони просто збираються разом, в них є з ким проводити вільний час, в них є якісь дозвілля, які об'єднують їх саме за їх інтересами. І це досвід волонтерства та відчуття корисності своєї праці для суспільства, тому що це насправді, напевно, одна з найважливіших речей, коли учень-учениця чи студентка може сказати: «Стаття, яку я написав, вона є в Вікіпедії». Це дуже важливо, коли ця людина може сказати: «Я написала статтю в Вікіпедії». Це насправді дуже класно працює, тому якщо ви будете так казати своїм учням та ученицям, це спрацює. Що можна робити з Вікіпедією в рамках навчального процесу? Бо коли ми кажемо про Вікіпедію, перше, що ми думаємо, що це саме редагувати Вікіпедію. Але насправді це не зовсім так, бо, по-перше, це читання Вікіпедії. По-друге, це аналізувати Вікіпедію. І вже по-третє, це редагувати Вікіпедію. Не всі... Тобто ми не можемо... Я знаю, що тут є вчителі, які мали учнів, які в шостому класі вже почали редагувати Вікіпедію, але це більше виняток, бо переважно діти такого віку, вони мають читати Вікіпедію і аналізувати інформацію, аналізувати якісь перехресні посилання, а редагують Вікіпедію переважно більш старші учні старших класів, студенти та студентки. Але виключення є. А також ви можете працювати з сестринськими вікіпроєктами. Вікіпедія – це комплекс проєктів. Це, по-перше, Вікіпедія, це вікісховище, це вікімандри. У вас буде можливість від Мар'яни Сенків послухати, що таке вікімандри, і які учні та учениці, студенти та студентки з ними працюють. Є вікіцитати, тобто це не обмежується тільки самою Вікіпедією. І працювати можна під час уроків, під час дистанційного навчання. Це дуже класно під час онлайн-навчання працювати саме з Вікіпедією. Під час позакласної роботи, це якраз оці саме
гуртки, клуби по інтересам. У вас теж буде можливість послухати про клуб Вікібар з Вінницької області. Вам буде пані Галина розповідати завтра про це. І це різні дослідницькі проєкти, де можна саме досліджувати, по-перше, зв'язок між статтями, а по-друге, в кожній статті Вікіпедії є дуже-дуже багато посилань, і це посилання на якісні джерела, і використовуючи саме ці джерела, можна писати наукові роботи, дослідницькі роботи. Що взагалі включається в освітню програму? Це, по-перше, курс Вікіпедія для навчання. Тут багато з вас вже його проходили або проходять зараз. У нас був базовий рівень, в нас вже був другий рівень цієї весни. Про цей курс більше буде розповідати сьогодні Антон, тому я не буду на ньому зупинятись. Курс Вікіпедія для школи. Знову ж таки, багато з вас присутніх є або переможцями, або учасниками цього конкурсу. Це головний конкурс для вчителів та вчителів, викладачів та викладачок. Він проводиться восени кожного року. В цьому році в нас було набагато більше предметів, тобто не в цьому, а в 2023-му. А результати ми підбили в 2024-му, і вже сувеніри і подарунки всі отримали. В цьому році туди входила історія України, всесвітня історія, географія, громадянська освіта, зарубіжна література, інформатика, математика, мистецтво, українська мова, література, фізика та педагогіка. В чому взагалі смисл цього конкурсу? Його сенс в тому, що ми пишемо та покращуємо статті, які відносяться до саме шкільної програми. Ми беремо наші волонтери та волонтерки, вони роблять списки саме по шкільної програмі тих статей, які або треба доповнити, або треба створити. Щоб коли наші учні та учениці, це ж не секрет, що вони будуть заходити під час навчання просто в Google шукати якусь інформацію, і перше, що їм випаде, це випаде Вікіпедія. І там мають бути якісні статті. Тому сенс саме в тому, щоб ці статті зі шкільної програми вони були якісні, і учні та учениці могли їх використати. Це посібник використання Вікіпедії та сестринських вікіпроєктів в освітньому просторі. Багато з вас його має. Зараз, на жаль, бумажних примірників в нас вже немає. В нас залишилася тільки електронна можливість, електронний ресурс. Завантажити його, бо він у відкритому доступі. Завтра теж буде на нього посилання, буде більше інформації. Про цей посібник. Підтримка ваших активностей сувенірами та сертифікатами. Якщо ви хочете провести якийсь захід для ваших учнів чи для ваших студентів та студенток, ви можете просто нам сказати про це, що ви проводите такий-то захід, у вас буде стільки-то учнів та учениць, і ми вам допоможемо сувенірами. Ми вам надішлемо якісь цікаві сувеніри, значки, наліпки, блокноти. Все, що стосується освітньої програми, ви просто пишете мені на пошту і кажете, що вам потрібно стільки сувенірів на таку дату. І ми вам з цим допоможемо, тому що саме коли ваші учні та учениці будуть редагувати Вікіпедію, їм буде приємно отримати на згадку якийсь сувенір, пов'язаний з Вікіпедією. А це освітній портал. На початку минулого року ми запустили освітній портал. Там є дуже багато цікавої інформації саме про Вікіпедію, про знайомство з Вікіпедією, про те, чим може допомогти Вікіпедія для шкіл та закладів позашкільної освіти, для вищих навчальних закладів, які є можливості для вчителів та для викладачів. Часті питання, пов'язані з освітньою програмою, та успішні приклади, напевно, це найцікавіший розділ, бо там є успішні приклади втілення в закладах середньої освіти, в закладах вищої освіти, і не тільки в Україні, а і за кордоном. Ви можете перейти на освітній портал і почитати це. Посилання я вам теж все надішлю в листі після конференції. І також там є всі наші контакти. Або ви можете просто знайти в пошуку освітній портал Вікіпедії. Конкурси статей, фото та тематичні тижні. А ви можете не тільки щось вигадувати самі, а ви можете брати участь у різних конкурсах статей, тематичних тижнях. Постійно в Вікіпедії проходять якісь тематичні тижні. І також ви можете залучати ваших учнів та учениць саме до цих тематичних тижнів, і вони теж отримують сувеніри, так само, як і ви. Тут є багато вчителів, які вже цим користуються, і це дуже цікава практика. Тут, наприклад, ви бачите конкурс Ван Ліп Ван Реф. Це один бібліотекар, одне посилання. Він переважно для бібліотекарів та бібліотекарек, але в ньому можуть взяти участь всі бажаючі і просто додавати джерела, не писати статтю, а просто додавати джерела до статей, де цих джерел не вистачає. Тут ви бачите конкурс Вікігеп, який є про видатних жінок. Тут ви бачите місячник ілюстрування статей про науку. Тобто тематики дуже різні, і ви постійно можете підібрати щось, що стосується саме вашої теми, самого того предмету, який ви викладаєте. Тренінги та консультації. Якщо ви хочете дізнатися більше про Вікіпедію, ви можете зібрати зі свого
навчального закладу 5, 6, 10 людей, і ми для вас проведемо тренінг, організуємо і розкажемо вам про те, як редагувати Вікіпедію, як її використати в освітньому процесі, і все, що вам буде цікаво. Просто напишіть, і ми для вас це організуємо та проведемо. Програма у вищих навчальних закладах. Наразі ми працюємо з Львівською політехнікою, з УКУ, з Інститутом міжнародних відносин та Західноукраїнським національним університетом. Там вже є програми для студентів та студенток, пов'язані саме з Вікіпедією. Про частину з цього ви зможете почути сьогодні та завтра. Це онлайн-зустрічі освітян. У нас є гарна традиція. Приблизно раз на місяць у нас проходить онлайн-зустріч для освітян. Це є зустрічі і обміну досвідом, і якісь цікаві теми. Теми обираємо не ми, ми робимо саме опитування, і ці теми, які будуть цікаві освітянам, ми їх плануємо і проводимо. Тобто це не ми щось придумали та обрали цю тему і проводимо її. Ні, це ті теми, які були цікаві саме вчителям та вчителькам, викладачам та викладачкам, і ми підбираємо лекторів та лекторок, які зможуть про ці цікаві теми розповісти. А також бувають зустрічі просто обміну досвідом, де можна просто поділитись досвідом, що ви цікавого придумали, що ви здійснили, або що ви плануєте здійснити. Це грант та стипендії. Це та тема, про яку, напевно, знають найменше. Ми надаємо грант та стипендії на участь у зовнішніх тренінгах, які можуть покращити ваші навички, пов'язані з вікірухом. Ми виділяємо гранти на покупку книжок та інших матеріалів, які потрібні для наповнення Вікіпедії. Кожен рік виділяється кілька грантів, тому ви теж можете на це подаватись. Якщо ви хочете придбати якісь книжки і після цього на основі цих книжок написати статті, будь ласка, подавайтесь. Підтримуємо Вікі-експедиції Україною для збору матеріалів. Це теж дуже цікава тема. Ви можете зібрати кілька людей, організувати Вікі-експедицію, обґрунтувати, чим це буде корисно для Вікіпедії, і також отримати на це фінансування. І це стипендії на участь в міжнародних вікімедійних конференціях онлайн та офлайн. Цього року багато наших викладачів та викладачок, вчителів та вчительок взяли участь в міжнародній вікіманії в Катовіце, де було 2,5 тисячі людей із 143 країн. Про цей досвід ви ще почуєте сьогодні і завтра. І ви теж можете брати участь в таких конференціях, на них теж виділяється стипендія, тому, будь ласочка, беріть участь. І перейдемо до частих питань. Хто може долучитись до освітньої програми? Будь-який вчитель та вчителька, викладач та викладачка може долучитись до освітньої програми Вікіпедія. Скільки триває освітня програма? Це програма безстрокова. В будь-який час ви можете написати нам на пошту, і ми з вами подумаємо, що цікавого ми можемо з вами разом зробити. Які документи потрібні, щоб взяти участь в освітній програмі? Ніякі додаткові документи не потрібні. Чи є успішні кейси впровадження освітньої програми в Україні? Так, ви можете зайти на освітній портал і там подивитися успішні приклади, або подивитись записи наших зустрічей освітян, де вони теж діляться успішними прикладами. Чи можна брати участь одразу в освітній програмі та в інших конкурсах та акціях? Так, будь ласочка, беріть участь і в освітній програмі, і в будь-яких конкурсах та акціях. І як отримати консультацію? Ви просто пишете мені на пошту, і ми з вами вирішуємо, чим ми можемо допомогти, як ми можемо щось цікаве зробити разом. Так, у нас, на жаль, теж вже на запитання дуже мало часу залишилось, тому якщо у вас є якісь запитання, то, будь ласочка, напишіть їх в чат, я відповім в чаті. От, я не хочу, щоб ми затягували, тому зараз у нас буде перерва. Перерва буде до 12:15, 10 хвилин. Так, якщо є якісь питання по освітній програмі, пишіть в чаті, а я вам відповім в чаті, або пишіть мені на пошту. І зараз до 12:15 ми уходимо на перерву. Я ще раз напишу в чаті, я припиню на цей час запис. От, і в 12:15 ми зустрічаємось, і в нас починається наступна частина. Дякую за увагу.
10 секунд на технічні. Будемо починати. Отже, я хочу розповісти про курс Вікіпедія для навчання. Це є онлайн-курс, чи точніше, вже навіть серія курсів, яку Вікімедія Україна розробила за останні кілька років. Для початку напишіть, будь ласка, в чаті. Чи ви проходили курс Вікіпедія для навчання? Просто так ні. Можете розповісти трошки більше, якщо хочете, що саме проходили і коли, але так, відповіді так або ні, буде достатньо. Так, дякую. Бачу, що більшість людей не проходила. Так, це до питання Володимира, це той, який на Прометеус, через Прометеус. Так, більшість людей не проходили, але частина людей пройшли, хтось не повністю пройшов. Так, для тих, цікаво, десь третина людей, мабуть, пройшов з тих, хто відповідає. А для тих, хто не проходили тут, не знаю, чи це він вам не дуже потрібен, бо ви і так це знаєте. Якщо так, то тоді чудово. Якщо ви не проходили просто тому, що ще не знали про нього, то ми це сьогодні виправимо. Я розповім трошки більше про цей проєкт. Отже, що таке курс Вікіпедія навчання? Що взагалі означає проєкт Вікіпедія для навчання? Вікіпедія для навчання – це курс для вчителів та вчительок закладів загальної середньої освіти. Відразу зроблю на цьому акцент. Так, фокус саме на школу, саме на середню освіту. Для викладачів, викладачок університетів там щось можливо буде корисне, але все-таки меншою мірою курс на них розрахований. Курс допомагає зрозуміти Вікіпедію, так розповідає, як працює Вікіпедія, і як використовувати Вікіпедію як навчальний інструмент. Певною мірою це те, про що ми говоримо на сьогоднішній конференції, але таке структуризоване, зібране в одному місці і. За проходження чого ви можете отримати офіційний сертифікат, який буде корисний для підвищення кваліфікації. Це частина міжнародної програми Reading with Wikipedia in the Classroom, так? Схожі проєкти проходять по всьому світу, від Нігерії до Великої Британії, до Болівії і Венесуели. І такий проєкт існує також і в Україні. Перший набір ми провели влітку 2023 року. Хтось з учасників і учасниць сьогоднішньої конференції його пройшов. А потім ми цей курс допрацювали і розділили на три частини, так? Тобто є три блоки в цьому курсі. Базовий курс постійно доступний на початковий рівень, постійно доступний на платформі Prometheus. Так. Я перепрошую, мене тут телефонний дзвінок. Мене зараз чутно? Так, чутно, чудово. Добре. Тоді базовий рівень постійно доступний на платформі Prometheus. Середній і поглиблений рівень це ті модулі, на які ми проводимо набори. Набори відбуваються кілька разів на рік для середнього рівня і один раз на рік для поглибленого. Зараз я розповім трошки детальніше про кожен із них. Ось тут на фото презентація курсу на минулій нашій конференції. Києві. Базовий рівень, це 15 годин, 0,5 кредиту, це текстові матеріали і тестування до нього входять. Так, до нього входять три модулі: отримання інформації про те, як працює Вікіпедія, хто її створює, як навіщо її використовувати, оцінка інформації і створення інформації, так, як зробити перші кроки із наповнення Вікіпедії. Крім текстових матеріалів і тестування, є також справи, які ви можете виконати на свій розсуд, але які не перевіряються і не обов'язкові для тестування.
І по завершенню на платформі Prometheus ви можете отримати автоматично згенерований сертифікат 15 годин, так, сертифікат підписаний головою правління громадської організації Вікімедіа Україна і тренеркою міжнародної програми «Рідні Вікіпедія за класом» Мариною Чалою, яка, власне, є співкоординаторкою цього українського курсу. Я надішлю посилання в чат на цей курс після своєї сесії. На жаль, саме так співпало, що в дні нашої конференції на кілька днів платформа Prometheus закрита на технічну підтримку, так? Зараз там якісь технічні оновлення, тому ви не зможете пройти цей курс буквально сьогодні, якби ви хотіли, але ви зможете його пройти вже через кілька днів з початку наступного тижня. Загалом цей курс в поточному форматі, в поточній його інкарнації, базовий рівень, доступний з кінця лютого. Понад 2000 людей вже зареєструвалися на нього, і станом на 2 половину серпня вже понад 900 людей прийшли і отримали сертифікат. Людям, схоже, подобається, принаймні тим, хто заповнив опитування, 9,33 учасників і учасниць, респондентів опитування сказали, що порекомендували би цей курс іншим, тому запрошую і вас до чату. Для тих, хто пройшов базовий рівень, є середній рівень курсу на 12 годин. Набори на нього відбуваються кілька разів на рік. Останній пройшов в серпні, перепрошую, пройшов в червні. Він складався і буде складатися наступні набори з 2 вебінарів і підсумкового завдання. Так? Тобто ви можете прослухати, взяти участь в 2 вебінарах і виконати підсумкове завдання, яке включає в себе створення плану уроку з використанням Вікіпедії чи Вікіпроєктів. Це підсумкове завдання Марина Чало, тренерка курсу, перевіряє, дає вам фідбек, і за результатами цього рівня ви можете отримати навіть 2 сертифікати. Це український сертифікат від громадської організації Вікімедіа Україна і міжнародний сертифікат від фонду Вікімедіа. Тобто середній рівень вже дає вам підстави стверджувати і гордо заявляти, що ви пройшли цю міжнародну програму, або сам для проходження міжнародної програми важливо розробити власний план уроку з використанням Вікіпедії. Розробка власного плану уроку не є частиною базового рівня, це є частиною середнього рівня курсу. Модулі, тут описка на слайді, йдеться не про базовий рівень, а про середній, модулі середнього рівня. 3 модулі, так, можливості Вікіпедії та системи для подавання освітніх втрат, організаційно-методичні аспекти інтеграції Вікіпроєктів навчання, концепції універсального дизайну навчання і підсумкове завдання, яке я вже згадав, розробка плану навчального заняття з інтеграцією Вікіпедії. Ось так виглядають сертифікати, які ви можете отримати за результатами середнього рівня, так, український, підписаний головою правління Вікімедіа Україна і міжнародний від міжнародного фонду Вікімедіа. Наразі в нас, як я вже згадав, був один набір, який закінчив 15 учасників учасниць, і вже частина планів уроків їхніх опублікована для вільного використання на освітньому порталі. Можете використовувати, переглядати. І наступний набір ми плануємо на 2 половину цього року. Я ще зараз про це детальніше розповім. Третій модуль цього курсу – це поглиблений рівень. Складається з 9 годин. Фокус вже буде більше на тому, як працювати в Вікіпедії, як редагувати Вікіпедію. Ми ще не робили наборів на цей рівень. Плануємо на осінь. Власне, що далі ми плануємо? Базовий рівень доступний постійно. Ви можете будь-коли його пройти в зручному для вас темпі, так, немає якогось конкретного дедлайну. Єдиний дедлайн – це якщо ви, щоб встигнути на наступний набір на середній рівень, потрібно буде, ми ще анонсуємо в наших соцмережах детальніше, але десь орієнтовно до кінця вересня потрібно буде пройти базовий рівень для того, щоб потрапити на наступний набір на середній рівень, який відбудеться в першій половині жовтня. Попередньо, вже після середнього рівня, буде перший набір на поглиблений рівень, який буде в другій половині. Тому, якщо вас цікавить тема Вікіпедії освіти і Вікіпедії в освіті, запрошую долучатись, починайте з базового рівня на платформі Prometheus.
коли ви пройшли базовий рівень, запросіть друзів і колег, так, розкажіть їм про цю можливість. Очікуйте на наступний середній рівень, який, як я вже сказав, буде жовтий. І також ви можете отримати будь-коли брошуру, де підбиті, де зібрані матеріали курсу. Вона доступна і в електронному форматі, так, тобто ви можете її собі скачати там чи роздрукувати. Але також у нас є і паперові версії, ми можемо їх безкоштовно вам надіслати поштою. Я думаю, що в межах для учасників і учасниць цієї конференції, після конференції буде анкета зворотнього відгуку, яку ми попросимо вас заповнити. І якщо ви взяли участь в конференції, ви заповнили цю анкету, то ми вам можемо надіслати сувеніри за участь і, зокрема, можемо надіслати цю брошуру з матеріалами курсу. Можливо, це буде корисно для вас, для ваших колег, вашого навчального закладу, бібліотеки і так далі. На цьому в мене з моєї презентації все. Якщо у вас є питання чи коментарі на цю тему, то в нас є, я так розумію, 4 хвилини. Можливо, хтось хоче розповісти про свій досвід проходження цього курсу. Бачу, що Володимир написав в чаті, що він рекомендує його. Дякую за рекомендацію. Може, ще в когось є питання чи думки на цю тему. Так, чи є ще в когось, чи є в когось питання? Якщо ні, то, мабуть, будемо переходити до наступного. Найбільше питань? Тоді я запрошую Марину Лебідь. Я зараз включу презентацію. Можете починати. О, Боже, я вже почала говорити, але насправді мікрофон виключений. Так, добрий день, колеги. Щиро вітаю вас всіх на Вікі конференції. Думаю, що кожного з вас можна назвати колегою, тому що ми в певній мірі навчаємо один одного і навчаємося теж. Це мій перший досвід виступу на Вікі конференції, тому трішки хвилююся, але сподіваюся, що можливо моя інформація буде вам корисна. Моя тема використання. Я взагалі представлюся, Марина Лебідь з Полтави, працюю вчителькою української мови та літератури. Зарубіжної літератури в Полтавському ліцеї номер 38 імені Івана Павловського. До Вікіпедії 2 роки так намагаюся активною бути залученою. І тема моєї доповіді – використання Вікіпедії на уроках мовно-літературної галузі. Прошу наступний слайд. Коли готувалася до цієї теми, виявилося, що навіть в наукових статтях є такий термін, який використовує науковиця, професорка Олена, не Олена, вибачте, Ганна Онкович, навіть я зустрічала такі, як Вікідидактика, навіть таке можна зустріти, тобто навчання через Вікіпедію, і існують навіть такі терміни, Вікікористувач, тобто людина, котра послуговується матеріалами Вікіпедії, це кожен з нас послуговується, Вікімедійник – це хто розробляє програмне забезпечення, і це дуже близько для вчителів інформатики, Вікіпедист, автор і редактор статей, Вікідидакт – той, хто навчає техніці написання і редагування статей у Вікіпедії, а також, можливо, навіть створює навчально-методичні посібники. Ну і те, що нам цікаво, це вікіпедагог, учитель, котрий використовує Вікіпедію у навчанні і вихованні. Прошу наступний, будь ласка, слайд. Так, і мені, як саме вчителю мовно-літературної галузі, розглянути, як можна використовувати Вікіпедію на уроках української мови чи літератури, зарубіжної літератури, навіть вчителям англійської мови, німецької і так далі. Для цього потрібно враховувати групи результатів навчання, які ми хочемо отримати. Відповідно до цих груп результатів існують певні форми і методи використання Вікіпедії. Ну, наприклад, для усної взаємодії, це усна взаємодія, письмова взаємодія на уроці.
граматика в дії і робота з текстами. Для усної взаємодії це, звичайно, коли досліджуємо, і бувають дуже часто незрозумілі слова, діти часто звертаються, мабуть, найлегше те, що звернутися, це до онлайн-словників, паперовими зараз уже менше користуються, і хоча б саме онлайн-словники, вони створені на основі паперових, і це в нагоді може стати вікісловник, і в одному з прикладів уроків, які я вам буду показувати, саме з вікісловника було взято термін, наприклад, що таке еколітература. Також вікіцитати, це, звичайно ж, коли ми, діти, навіть той самий щоденник читача використовують, чи там для епіграфу уроку, для рефлексії, для того, щоб дослідити якогось героя в творі. В цьому добре стануть вікіцитати. Ну і також мені дуже, знаєте, цікаво, я почала останній рік використовувати метафоричні картки на основі ілюстрацій з вікісховища. І мені здається, це дуже таки класно було б, якби колеги, котрі є мовники, і ми б разом, ну, хоча б по кілька карток на основі вікіцитат і вікі-ілюстрацій створювали такі метафоричні картки. У мене, звичайно, немає, ну, наприклад, приклад, я можу так показати, не знаю, чи видно в екрані, так? Ну, наприклад, образ дівчинки якоїсь красивої, і це, можливо, для твору «Аліса в країні див», і можна якусь цитату взяти з твору, або самостійно з дітьми скласти там те, що на перший погляд міраж стане початком чогось глибокого, там, чи, наприклад, самотній вовк, коли ми вивчаємо твір там «Жага до життя» Джека Лондона, чи, наприклад, зараз слава, ну, ще цей твір не вилучили з з програми. Ну, навіть там творчість Гоголя, Шинель, пригадаємо, теж такі самотня людина. Чи, наприклад, коли ми якусь ілюстрацію сердечками використовуємо, це про кохання, твір, це там пара закоханих, чи це, можливо, троянда, коли вивчаємо творчість Антуана де Сент-Екзюпері, «Маленький принц», чи, наприклад, пригадуєте троянди, виноград, красивий, корисний і так далі. Ну, тобто, можна цим погратися, і це для віки навчання теж було би чудово. Для письмової взаємодії це написання статті в мікрогрупах, наприклад, підбір групою матеріалу, наприклад, коли можна створювати статтю з художньої літератури, до якогось твору. Можна учням, звичайно, що це краще з 8 класу практикувати і запропонувати, хтось там за історичну основу відповідає, той хтось як літературознавець і так далі, або опрацювання джерел, тобто перевірка. Дуже часто навіть в наукових статтях, коли ти до конференції готуєшся, ти дивишся на джерела, а джерела не відповідають. Наприклад, номер журналу такий, то стаття така, то коли ти відкриваєш цей журнал, виявляється, що ця інформація відсутня. Те саме можна пропрацьовувати для письмової взаємодії, коли створюєш статтю Вікіпедії. Граматика в дії – це редагування фрагментів статей на уроці, правда, і це теж буде дослідження мовлення, чи правильно підібрано, стилістично правильно текст сформований в Вікіпедії. І робота з текстами – це інтегрований підхід, наприклад, опрацювання вікістатей для аналізу творів з різних сторін дослідження, наприклад, текстологічного, там біографічного, культурно-історичного, психологічного тощо. Ну і взагалі для письмової взаємодії і роботи з текстом навіть в різних модельних програмах прописується, що це саме робота в цифровому середовищі. І Вікіпедія для цього якнайкраще реалізує цю саме це питання і вимогу Міністерства освіти. Ну і, звичайно, я хочу вам показати приклади таких своїх рідних, можливо, віки уроків, які можна провести на основі вивчення певної творчості. Прошу наступний слайд. Так, і для прикладу ми візьмемо літературу рідного краю, на неї дуже часто мало часу вистачає вчителів. Ми навіть цього, ну, вже минулого року, так, коли було конкурс Вікіпедія для школи, і там я в рамках української літератури, ми в цього року, ну, там минулого року вперше додали література рідного краю, і бажано, щоб ці списки треба допрацьовувати. Наприклад, є кілька там Полтавський регіон, те, що знайоме, там може Житомирський додати, Харківський, але було б добре, якби колеги з різних регіонів порадили нам, які письменники в вашому регіоні є достатньо цікавими для вивчення на уроках літератури рідного краю, але маловідомим, наприклад, в Полтаві чи в Києві письменник з Миколаївщини. Було б дуже добре. І, звичайно, наповнювати поступово цей список новими статтями.
Ну і тому, наприклад, для зараз література рідного краю, як оповість Олени Колінько «Глиняний птах», творчою назвою року може стати полтавська дитяча письменниця Олена Колінько «Світ, суцільний подарунковий набір, бери, не дихайся». І цей конспект року пан Антон і пані Олена, Марина Чала, тоді, коли організовувала навчання, цей конспект, я знаю, вже в вільному доступі можна користуватися. Ну і я на мій погляд, це добре в 9 класі використовувати, бо там тема і кохання піднімається, не лише екологічна проблема. Ну і, звичайно, щоб діти були готові сприймати цей текст. Ну і для обладнання це фотолистівки за твором «Глиняний птах», фотографії письменниці, медіатексти статей Вікіпедії, вікіцитати, книга «Сама «Глиняний птах». Ну і наступний слайд, будь ласка. Пані Олено, наступний слайд. Ну і, наприклад, для вступної частини треба важливо дослідити, ну, наприклад, на початку, перед підготовкою до уроку, дітям важливо можна запропонувати познайомитися з творчістю письменниці під час коротких біографічних даних авторки та структурою, тобто життєпис, творчість, книги, нагороди, література про автора. У цьому може допомогти саме стаття з Вікіпедії, яка перевірена редакторами конкурсу. Також можна за джерелами Вікі статті знайти, наприклад, таку статтю стосовно дитячих письменниць, додаткові якісь матеріали. А вже безпосередньо на уроці також саму назву жанри твору дослідити, жанри твору екоповісті. Ми не маємо такого ще чіткого сформованого поняття, але в Вікіслівнику ми знаходимо визначення еколітератури в загальному значенні. І Вікіслівник говорить, що еколітература – це фактично від двох слів – середовище, житло, буква, літера, тобто література про довкілля. Це художня проза, поезія, літературна критика, у яких не лише зображено природу, а й порушено екологічні питання. Ну і для практики під наставництвом можна використовувати міжпредметні зв'язки на уроці. Наприклад, одна та мікрогрупа досліджує історію та можливо створення, і справді екологічна проблема зараз дуже актуальна в Україні. Там сміттєзвалища переповнені, і війна йде, і так далі. Ця тема дуже актуальна. Фольклористика теж допоможе правознавство, екологія, технології, літературавство. Саме чому саме такі різні, на перший погляд, дисципліни, як вони можуть допомогти на аналізу цього твору. Ну, наприклад, з історії підбудувати історичну довідку про те, хто такі трипільці, їхній культурний внесок, тому що пані Олени основний такий артефакт у творі – це глиняна пташка в стилі грецької культури, аж до чистих часів, дісталася головним героєм. І вона вже має якісь магічні властивості оживати сміття, і сміття, тобто, може фактично знищувати таку карантинні умови, введені в місті, яке має назву таку, знаєте, яка начебто не існує в Україні, але зазначена, вигадана назва. Можна дітям дуже цікаво трипільську культуру дослідити, і тут можна навіть і картини деякі Олега Шупляка запропонувати, бо він до цієї теми часто звертається. Також знайти в Вікіпедії статтю про трипільців, ну і можна певний матеріал звідти почерпнути. Справознавство, наприклад, дослідити законодавчу базу України, пов'язану з екологією, знайти в тексті, хто з героїв порушував закони, визначити, які покарання, можливо, передбачені цьому персонажеві чи персонажа. З технології запропонувати, наприклад, з повітряного пластиліну виготовити цю глиняну пташку і уявити себе в ролі гончаря чи митця, уявити, що майстерка проходить в опішні столиці, гончарна столиця України, так би мовити, і теж статтю можна знайти про опішню в Вікіпедії, статтю про гончарство теж в Вікіпедії. Фольклористам, наприклад, розповісти про символіку птаха у фольклорі, пригадати казки, пісні, прислів'я про птахів. З екологічного дослідити, наприклад, взагалі на уроці спробувати там сортування сміття, папір там куди металеві прилади і так далі. Ну і, наприклад, там якусь фотофішку, це, наприклад, про якщо це Полтава, наприклад, у нас велика проблема зі сміттєзвалищем, називається Біла Гора, це Макухівка, і цю гору вже, хто в нас в Полтаві бував, з білої альтанки фактично видно цю гору, і можна запропонувати дітям дізнатися теж про Білу Гору, називається, де знаходилися різні давні поселення, і тут теж така частково натяк на трипільців.
Ну і також, наприклад, можна навіть запропонувати ілюстрації, підготувати звіки сховища про сміття теж. Ну і літературознавці знайти вікіцитати у творі Олени Колінько «Глиняний птах» із біографічних відомостей про письменницю, запропонувати додати цитати з цього твору, які на погляд учнів важливі, і їх варто зазначити в вікіцитатах. Ну і там далі вже самостійна практика, представлення роботи чи новизна інформації і так далі. Тобто бачимо, що можна в такому значенні. Будь ласка, наступний слайд. І завдання фотофішка показати, оце бачите, можна, є тут запропоновані фотохудожниками, але можна, щоб діти з Вікісховища самостійно підібрали і створили такі собі метафоричні картки, фотофішку до цього твору. Дякую. І наступний приклад швиденько покажу. Це, наприклад, для вивчення, зараз буде у нас там певна річниця, де ж стосовно Івана Петровича Котляревського, він народився в Полтаві і більшість свого життя, наступний слайд, будь ласка, прожив в цьому місті. Ми знаємо автора Енеїди, автора Наталки Полтавки, Москаль-Чарівник, Оди певні і так далі. То дивіться, можна його провести урок, наприклад, адаптація текстів з іноземних мов українською, наприклад, Єнеїди Вергілія Котляревського, або Мандрівка від Риму до Полтавщини, і для структури уроку запропонувати вступну частину, практику під наставництвом, це теж дослідити, наприклад, там історичні, що Вергілій описував, і Вікіпедія прекрасні статті, там, що таке стародавній Рим і так далі, і здобою козаччини, яку фактично, коли знищено було Запорізьку Січ, і деякі козаки опинилися, наприклад, на Кубанщині, та таким чином з'явилися кубанські козаки. Ну і для самостійної практики учні у вигляді інтелект-карт змальовують шлях подорожі Енея Вергілієво і окремо Енея Котляревського. Потім ці дані внести до цифрового додатка, дошка Padlet, або через застосунок Canva. На власні назви зазначених місцевостей дають покликання на статтю Вікіпедії або Вікіцитати. Ну і для демонстрації результатів навчання віднайти додаткову інформацію про місцевості, зазначені у творах, та інші віднині рідко вживані слова під час роботи над проєктами, наприклад, назви страв, елементи одягу тощо із зазначенням джерел, доповнити цією інформацією вже створені статті, зробити гіперпокликання, а в разі відсутності створити нові, на перспективу створити віртуальний даджест пробробленої роботи. А також статтю знайшла про Івана Петровича Котляревського в інтернеті, вона, звичайно, постійно доповнюється, і, наприклад, розглянемо, як можна розробити навчальні матеріали саме за даними у вікі статті Котляревського. Ну, наприклад, від 8 останнє я оновлення бачила 8 серпня цього року. Біографічні відомості про письменника поділені на певні рубрики: біографія, літературна діяльність, яка поділена на твори, такі як Енеїда, пісня на новий лад, і так далі. Там драматургія, оцінка творчості, пам'ять у філателії та нумізматиці, в літературі, пам'ятники, премії, твори і так далі. І, наприклад, найважливіші повторні видання творів. Учням можна запропонувати звірити потрібну інформацію із запропонованих джерел саме у цій вікістаті, а також доповнити тими фактами, яких немає. Також додатково додати зображення письменника чи місць, пов'язаних з ним чи його іменем. Наприклад, у статті відсутні світлини пам'ятників Котляревському в інших містах України чи світу, місць, названих його іменем. Ну, наприклад, Полтавська обласна універсальна бібліотека названа його іменем, можна додати цю світлину. Парк імені Івана Петровича в Полтаві теж можна додати світлину. Полтавський ліцей номер 1 носить його ім'я, Харківського національного університету мистецтва та інші заклади, ілюстрації до його творів. До рубрики у літературі варто додати інформацію про значну згадку про письменника у повісті Тараса Шевченка «Близнюки», а також про поезію, присвячену йому. Пригадуємо на вічну пам'ять Котляревському Тараса Шевченка, Котляревське Івана Франка тощо. Ну і візуально проєкту «Безкінечна подорож» або «Енеїда» – це Юрія Андруховича. Ну і також фактично на початку уроку ми вже говорили епіграфи для рефлексії, можна незакінчені речення і так далі. І, будь ласка, останній слайд, бо я вже свій час бачу, вже завершується мій, так, пані Олена, 2 хвилинки залишилося, так. І, звичайно, стосовно того, що учням можна також для вивчення усної народної творчості, наприклад, фольклору, можна використовувати не лише статті з Віки, а й світлини з Віки фотоконкурсів. Про фольклор для вивчення діалектів на уроках мови
Це віки цитати з художніх творів, які, якщо їх немає, то доповнити віки цитати. Наприклад, ми знаємо, що діалекти там є в творчості Василя Стефаника, Новина і Кам'яний Хрест. Пригадайте, в школі кілька разів доводилось перечитувати, щоб зрозуміти змісти. Чи Володимира Лиса, Століття Якова, Івана Кутляревського, та ж сама Енеїда, середньонадніпрянський діалект тощо. Ну і також важливо, що ми бачимо з різних поглядів, і це лише маленьку частинку я показала. Ну і для розвитку мовлення, взагалі редагування статей Вікіпедії, це теж дуже хороший такий форми методів проведення уроків мовно-літературної галузі. Можливо, будуть питання до мене? Щось писали так багато? Ну так, да, вікідидактика – це таке поняття, звичайно, що не наукове, але ми так назвали, що навчання за допомогою Вікіпедії, ну, використала, тому що шукала, думаю, можливо, щось десь є. Звичайно, що це не можна так само і медіадидактика, коли використовують, можна зараз будь-чого назвати, доставити слово дидактика і буде навчання за допомогою якихось інструментів. Є ще питання до пані Марини? Я бачу, тут пан Сергій Петров написав: ви нічого не згадали про авторське право при використанні ілюстрацій з Вікіпедії. Ну, звичайно, авторське право, ми навіть дітям кажемо, що не можна навіть, коли ти пишеш списування, це теж уже порушення авторських прав формально, і про це варто говорити на уроках. Так, ну, з правової точки зору. Звичайно, просто я не 15 хвилин важко все втиснути, але я погоджуюся. Але це ж саме можна сказати нашим шановним ректорам, міністрам і так далі, чому інколи, коли готують наукові дисертації, то вони навіть порушуються. Але, звичайно, дітям ми про це маємо говорити так. Дякую за зауваження. І ще, можливо, щось я не прочитала. Так, фото з Вікіпедії. Так. Так, тут дехто мене. Так, Ганна Онкович, так. Саме з цієї, так. Це більш немає таких питань. Якщо є, можна в особисті написати мені. Дякую. Та дуже дякую, Марина, за цікаву презентацію. Запрошую пані Ірину Бучневу. Всіх ще раз вітаю. Вау! Маріна, після вас дуже складно зараз мені буде, я так розумію. Молодець, дякую. Я вчитель географії. В 21-му році приймала участь в конкурсі «Вікіпедія для освіти» і стала призеркою. Ну, якось так почала спілкуватися з освітянами-вікіпедістами, і на першій онлайн-зустрічі, куди мене запросили, я зрозуміла, що не тільки писати статті можна, а можна ще використовувати Вікіпедію на уроках. Ну і влітку, коли ми зустрічалися в 23-му році вже онлайн, офлайн в Києві я вже могла про щось розповісти. Ну і зараз за цей рік також в мене є трішечки вже досягнень, так що про них я вам хочу сьогодні розповісти. Ну, в 23-му році вже я проводила цей проєкт, використовуючи інформацію статей про Штати Австралійського Союзу і також інформацію і герби. Тобто для того, щоб учні, це сьомий клас, географія материків і океанів, вони завдяки гербу змогли визначити природу або якісь характеристики господарства. Ось проєкт дуже класний і дітям дуже сподобався. Але в цьому році я вже створила в Вікіпідручнику статтю, вкладку саме про цей проєкт. Чому? Тому що так сталося, що, наприклад, я працювала в одній школі, працювала з Хьюманом, там були всі наробки ці всі, а потім я ухожу зі школи, і цей цифровий ресурс просто видаляється, мої досягнення. Потім
в цьому році я працювала в іншій школі, та ж сама система, тобто в класрумі, все, що там було накопичено, все це видалялося, тому що ресурс був на аккаунті шкільного. Ось, і от, до речі, дуже класно в Вікіпедії підручник зробити оці от розробку свою, ставити туди повністю все, що тобі потрібно, ти її робиш. Я зробила категорії, думаю, що це буде корисно, там категорія проекти, географія, і туди додавати ці ваші проекти. Вони постійно будуть в доступі для вас і для інших. От це стосовно того, що за 2 роки в мене ще один був проєкт «Тварини Євразії». Це кінець навчального року, і діти вже завдяки моїм, ну, проєкти це я дуже люблю, і ми працювали, я з Харкова, ми працювали постійно онлайн, тому часто зверталися до онлайн-продуктів і Вікіпедії. І вже наостанок на кінець навчального року вони вже вміли в мене 7-й клас, вже знали структуру статті Вікіпедії. Ось, і цей проєкт був як продуктом цього проєкту була самопрезентація, але був жорсткі обмеження, треба було зробити тільки, ну, по плану, тільки не творчий проєкт вільний, а саме те, що я хотіла від них бачити. І для цього мені треба було зайти спочатку в Вікіпедію, подивитися всі статті, чи є там ця інформація. Ось, а потім відправити туди дітей. Вони вибирали кожен свою тварину, і дублювати ось не можна було. Ну, це такий списочок. Ось так було складно, бо кожна стаття, ну, щось мала, щось не мала, але дуже рятувала та ж сама картка, яка давала головну інформацію стосовно тварини. От, там була мапа, яку також вони могли додати до презентації. Проєкт проводила другий раз і другий рік, і це було дійсно дуже сподобалось дітям, особливо, ну, творчим дітям. Вони могли, там було трішечки, я дозволяла щось окрім моїх вимог, але так, не про те, вибачте, теж так нервую. Це проєкт інформації статті, і використовуємо також просто ресурси інтернету. Бо фото не все було, ну, так, те, що можна було для проєкту, ну, знайти в інтернеті, в Вікіпедії, тому що, ну, на наступному я розповім, тому що багата кількість цих фото, і дуже складно дітям туди ходити і там шукати те, що треба. Насправді це так, і це показав наступний проєкт, який я вигадала в цьому році в Африці. Тема така: охорона природи. Боже мій, зараз вибачте. Об'єкти світової спадщини, національні парки. І я спочатку думала, що це буде легко, потім вже коли сказала про нього і готувала його, виявилося, що не так воно було легко, але зробила. В чому був сам цей проєкт? Діти повинні мати були якусь уяву завдяки фото. Фото, які були в Вікіпедії, тобто фото в Вікісховище. Ну, відправила спочатку на статтю, вони познайомилися, вона невелика, вони познайомилися з нею, з карткою. І там, де посилання на Вікісховище, вони переходили на категорії на ці. Їх було 3. І треба було познайомитись з фото і створити уяву, да, цього місця. В завданні я написала, що ці фото не, ну, зазвичай не професійного фотографа, що це люди ходили на екскурсію туди і фотографували, і виставили в вільний доступ в Вікіпедію. І тому, коли вже потім ми обговорювали цей проєкт, діти про це казали, що коли ми дивились фото, ми уявляли, що це дійсно звичайні люди ходили і це фотографували, це бачили. Одна дівчинка казала, мені навіть здавалося, що я чула, як вони кричать, ці тваринки.
Ось одне із питань було в проєкті: виберіть найкраще, не найкраще, а фото, яке вам найбільше сподобалось. Тут я знайомилася з тим, що можна скопіювати, подивитися картку, ну, це фото, де це можна знайти. Я це показувала скрінами, да? Тобто скрінами покроково виставляла в класрумі, як це можна зробити. Ось, і потім вони повинні були ці відповіді, які я їм надавала після того, як вони подивилися ці фото, додати ці відповіді в відкритий доступ. Тобто там була така, ну, хто працював в класрумі, була така можливість відкрити відповіді і дати можливість навіть дітям відповісти, не відповісти, а додати свої відповіді до відповіді однокласників. Ось, і дуже гарні були результати, тому що, знаєте, такого, вау, я теж це, мені теж це сподобалось. Або а де ти це знайшов? Я це пропустила. Я дійсно це пропустила. Там я теж не побачила його, там стовбур обвіти ліанами. Тобто спілкування було, і це того варте було, цей проєкт. Ну, сподобався дітям це. І також я хочу зробити цей проєкт в підручнику, для того, щоб він, ну, залишився надовго, і для того, щоб, може, хтось буде там також їм користуватися. Проблема виявилась потім, уже після того, як ми говорили про цей проєкт з дітьми, що дуже велика кількість оцих фото, і це дуже було виснажливо для них. Тому я вирішила зробити, я вже зробила от таку сторінку, куди вже на свій розсуд виставила всі фото, які для цього проєкту, ну, потрібні, щоб відповісти на мої питання там про річку, про структуру рельєфа, які тваринки домінують, ну, тобто про це. І от вони будуть там вже готові, і так дітям буде легше вже працювати з цим проєктом. Ну, проєкти мені дійсно подобаються, тому коли я готую проєкти або пишу статтю, в мене завжди виникає, ну, впевнена, що ви також так думаєте, о, оце можна дати дітям, або о, це цікаво, там можна буде почати урок так, або от. А в цьому році я вирішила, що ще можна, великий в мене був проєкт, готувала. І я вирішила, що можна робити картки, які давати дітям для того, щоб вони заробили бали. Або якщо його не було на цьому уроці, вони самостійно щось там показали. Ну, буває так, що там можна щось дати, можна щось зробити, щоб підняти бал. От, і в мене такі от картки повинні бути фото, щоб вони не могли копіювати це питання, інакше, ну, це вже буде. І на якій статті це можна знайти. В старших класах я навіть просила, щоб вони написали, в якому розділі вони це знайшли, і навіть яка номер речення, ну, щоб вже точно була впевнена, що вони працювали саме з цією літературою. І в старших класах я такі картки паплюжила, робила хибними. Тобто інформація була хибна, я давала дитині і казала, знайди, така стаття в Вікіпедії, знайди, чи правда це чи ні. І він уже опрацьовував цей матеріал, шукав і... Ну і впевнена, що запам'ятав так точно цей факт. І ще про одне дослідження хочу сьогодні розповісти. Постійно використовувала на уроці демографія України, показувала демографію Харківщини, використовувала статтю населення Харківської області. От не всі ще таблиці, тобто там величезний обсяг різноманітних таких статистичних таблиць, і в цьому році я вирішила, що я не буду. Я відкривала цю статтю і просто спочатку до кінця або я там розповідала, або я у дітей щось питала, і ми обговорювали. Тут я вирішила інакше, після того, як розповіла вже тему стосовно демографії, я дала їм зробити графіки. Тобто кожен був список всіх оцих таблиць, кожен учень вибирав собі одну таблицю, він повинен був зробити графік і аналіз цього графіка.
На підґрунті того, що ми вже проходили, він повинен пояснити, чому там десь зріс, чому менше стало населення, чому в той період був більше, або з трудовими ресурсами якісь були зміни. Да? І він повинен був пояснити це. Я створила для них дошку в Canva, і вони повинні були цей графік і опис, ну, аналіз поставити на цю дошку. І це був вже відповідний бал за те, що вони зробили, і додати коментар до будь-якого іншого графіка. Ось, завдяки цьому вони познайомились глибше з таким поняттям, як демографічні зміни, причини. Ось, ну і з харківщиною. От такий от у мене був проєкт. Ось, бачите, підсумки і... восьмий клас подобалось дітям. Ну і останній теж восьмий клас. В шостому я не працювала в цьому році, можна і в шостому це використовувати. Класна, дуже мені подобається картка, шаблон відстань від населеного пункту, коли була тема мап, карти. Я дала, вибрала всі статті, які не мали таку картку, тобто про населені пункти України, і попросила їх розрахувати ці відстані. Ми використовували різні карти електронні, атласи, для того, щоб з'ясувати, що є, є різні, боже мій, вони по-різному вираховують ці відстані. Ось, і потім я зробила в чернетки їм таку допоміжну інформацію, як це зробити в Вікіпедії, тобто поставити цю картку. Але там щось таке сталося, я не перевірила, і вони нічого не сказали. Чесно, не знаю, може хтось і зробив це. Ну, так от сталося. От, і зараз, коли готувала, про це згадала, поставила, ну, не перевірила. Ось, ну так, що якось отак. Ну, все, бажаю вам успіхів всім. Дякую. Якщо є питання, то відповім. Чи є питання до пані Ірини? Про який проєкт дуже класний? Мені просто цікаво. Дуже класний проєкт. Це коли було? Про який проєкт? Пані Ірен? Ні? Ну, ладно. Так, да, і мені подобається, тому що вони дійсно занурюються, і потім ця компетентна цифрова грамотність, вона, ну, а як інакше? Да? Якщо вони не будуть це робити, то ми їх не навчимо. І, до речі, я з інформатиками завжди ми робимо такі проєкти. Я ну, прошу, в будь-якої школі, де не працювала, я завжди інформатика прошу допомагати. І оцінки ми ставимо, і я географію, вони інформатику, і проєкти ми, там, критерії розробляємо. Ось. Ну, і я постійно в курсі, чи можуть це зробити діти. Тому що іноді я тут щось навигадала, а питаю інформатику. Він каже, ні-ні-ні, ми це ще не проходили, не треба. Давайте в іншому форматі. Ми тоді щось вигадуємо інше. Дякую. Дякую. Так, дуже дякую, пані Ірина. Зараз в нас буде перерва 10 хвилин, і ми зустрічаємося в 13:10.
Добрий день, шановні учасники конференції освітян Вікіспільноти. Чи вам добре мене чути? Чи видно мій екран? Чудово. Отож, мене звати Мар'яна Сеньків. Зараз я трішечки відкоригую екран, щоб мені було зручно. Що так? Отож, мене звати Мар'яна Сеньків, я є доценткою кафедри туризму Національного університету Львівська політехніка, про який ви вже чули сьогодні, в контексті того, що Вікімедіа Україна співпрацює з цим університетом, зокрема з моєю кафедрою. І я також є членкинею самої громадської організації Вікімедіа Україна. Я почну з того, що мені дуже приємно і почесно сьогодні виступати для вас, тим більше в такий великий для усіх нас день, День Незалежності України, з чим я вас вітаю. Я дуже сподіваюся, що після цієї конференції ви станете все-таки освітянами Вікіспільноти, якщо ви ще не є ними. І я також сподіваюся, що моя презентація буде для вас цікавою. Презентація про Вікішколу. І ви захочете організувати щось подібне в своїх навчальних закладах. Моя презентація побудована здебільшого у форматі нотаток. Я от полюбила такий формат останнім часом. Тобто я записую свої думки на слайдах для того, щоб не пропустити пізніше під час виступу чогось важливого. Тому буде досить багато тексту на деяких слайдах. Я сподіваюся, що для вас це не буде перешкодою. Тим більше я знаю, що ви отримаєте всі ці презентації, і мою, зокрема, і зможете ще раз це все прочитати, глибше ознайомитись. В мене тут є також гіперпосилання. Деякі, наприклад, от навіть на титульному слайді в мене є гіперпосилання на мою сторінку користувачки. Можливо, ви не чули, що кожен користувач у Вікіпедії, зареєстрований користувач, звичайно, може мати свою власну сторінку і наповнювати її тою інформацією, яка стосується внеску цього користувача чи користувачки. І от якщо вам цікаво, що я роблю як користувачка Вікіпедії та інших Вікіпроєктів, ви можете натиснути на це гіперпосилання і знайдете здебільшого актуальну інформацію. Здається, я не додала туди тільки мою останню участь у Вікіманії в Польщі, а так загалом все представлено. Якщо коротко, я з 21-го року впроваджую освітню програму Вікіпедії в себе на кафедрі у Львівській політехніці. Здебільшого я організовую вікі-тренінги для студентів спеціальності туризм, туризм і рекреація зараз уже. І є, окрім вікі-тренінгів для студентів, ще один дуже гарний формат власне організації освітньої програми у університеті – це вікішкола. І, в принципі, цей формат став моїм улюбленим форматом. І я зараз буду розповідати, чому. Але почну з того, як взагалі виникла у викладачки університету ідея провести вікішколу для старшокласників. Тут є така невеличка передісторія. Так. По-перше, наш університет, як і багато інших університетів, стикаючись із сучасними реаліями, розуміє, що потрібно, необхідно, так, постійно удосконалюватись, постійно думати про ефективну професійну орієнтацію учнів старших класів шкіл. Так, і це дійсно правда, в нас дуже часто відбуваються заходи саме для учнів старших класів шкіл.
І, власне, це різні формати. Дуже часто це літні школи, чи зимові школи, чи весняні школи, як у нашому випадку, наприклад. По-друге, ми постійно думаємо над тим, як ми можемо осучаснити ті знання і вміння, які маємо передавати знову ж таки студентам і так само от тим учням шкіл, так, для яких ми організовуємо якісь профорієнтаційні заходи. І в моєму випадку це виглядає трошечки ширше, тому що я вже маю досвід роботи у Вікіпроєктах, тобто я вже редагую досить багато, зокрема, україномовний розділ Вікіпедії зазвичай, хоча вже тепер редагую і кримсько-татарський розділ, редагую Вікімандри, редагую Вікіцитати і інші також Вікіпроєкти, трішки менше, але редагую. І, як я вже казала, регулярно кожного семестру організовую Вікі-тренінги і Вікі-вишколи для студентів. І я бачу ці знання, вміння, компетентності у контексті цього досвіду. І це, власне, було однією з причин чи підстав, так, зародження ідеї проведення от, власне, Вікі-школи для старшокласників. Вікіпедія – це не тільки джерело знань, це також інструмент. Інструмент розвитку інфомедійної грамотності. Сьогодні вже згадували, Вікіпедія базується на правилах. Наприклад, правило значимості, правило перевірності, правило дотримання авторських прав. І от як інструмент розвитку інформаційної грамотності і виховання поваги до інтелектуальної власності, це дуже чудовий спосіб. Власне, в цьому контексті це дуже чудовий спосіб, як ми можемо робити ці речі, виховувати ці речі в наших студентів і, зокрема, в учнів шкіл. Взагалі, я вважаю, що починати виховувати оце потрібно якраз таки уже зі шкільних парт. І загалом використання Вікіпедії та й інших Вікіпроєктів є досить універсальним. Тому що це однаково важливо для всіх. І таким чином зародилася ця ідея провести цю Вікі-школу, під час якої ми могли би не просто познайомити наших учасників з туристичною спеціальністю, що зазвичай роблять під час таких заходів у нас, тобто фокус є зазвичай саме на спеціальність і на знайомство з університетом. Але в моєму випадку було також бажання навчити учасників цієї школи основам роботи з Вікіпедією. І не тільки з Вікіпедією, також з іншими ресурсами, з відкритим доступом. Тепер чому доцільно організовувати Вікі-школу саме на базі університету, а не незалежно від нього? Звичайно, ви можете організовувати такий захід окремо від університету, але, на мою думку, є ряд переваг, які треба враховувати, коли ви організовуєте Вікі-школу саме на базі університету. І ось тут я пробувала виділити деякі з них. Можливо, є ще якісь, про які я не згадала на момент, коли робила цю презентацію. Перше, це поширення інформації. Ви, коли робите анонс про ваш захід, ви маєте право поширювати його через веб-сайт університету. Це дуже зручно, тому що цей анонс, ну, принаймні, так є у випадку Львівської політехніки, можливо, є певні нюанси з іншими університетами, я не можу на 100% бути впевненою. Ось, але в нас є така можливість, щоб цей анонс був досить довго на вебсайті політехніки, і люди могли бачити постійно цей анонс і, ну, звичайно, можливо, зацікавлюватися, взяти участь в цьому заході. Плюс це соцмережі: Інстаграм, Фейсбук. Львівська політехніка дуже активно поширює такі анонси навіть по декілька разів.
Я це веду до того, що це важливо для пошуку потенційних учасників вашого заходу. Наприклад, цього року, коли ми організовували весняну вікішколу, досить багато учасників до нас записались, так, тобто написали мені, що вони хотіли би взяти участь саме після того, як ми опублікували анонс на вебсайті університету і паралельно також на сторінках в соцмережах. Це перше. Друге, це приміщення. Університет безкоштовно надає вам це приміщення на той термін, який ви просите, також необхідне обладнання: комп'ютери, проектори і так далі. І так само, якщо вам потрібно ще щось, ви можете попросити в керівництва університету. Наприклад, ви хочете організувати екскурсію університетом, як було в нашому випадку, я про це ще згадаю трошки пізніше. То вони, я думаю, з радістю погодяться, принаймні в нашому випадку так було. Тому що, оскільки цей захід, ця вікішкола є частиною профорієнтаційної програми політехніки, цей університет теж зацікавлений в тому, щоб захід відбувся успішно. І, в принципі, здебільшого нам йшли на зустріч. Тобто, якщо ми щось просили, нам допомагали в цьому. Отож, перша наша вікішкола для старшокласників відбулася влітку минулого року. І так, пізніше виявилось, що це була перша така вікішкола в такому форматі загалом в Україні. Ми дуже багато обговорювали це, програму, саму ідею, мету цієї школи на кафедрі. Це правда. По-перше, ми сформували відносно невелику команду людей, які були зацікавлені в тому, щоб це провести. Ми розподілили обов'язки і ми почали працювати. І ми дуже багато консультувалися теж з представниками громадської організації Вікімедіа Україна, які якраз таки і є досвідченими вікіпедистами. І от в нас вийшов такий колаборативний проєкт між кафедрою і Вікімедіа Україна організації. Трошки статистики невеличкої. В нас, як ви бачите, минулого року було 6 сертифікованих учасників вікішколи, і цього року вже було 10 сертифікованих учасників. І я впевнена, що ми будемо продовжувати це робити, і в нас, можливо, буде збільшуватися кількість сертифікованих учасників, можливо, буде залишатись на тому самому рівні. Насправді, кількість тут має небагато значення. Дуже важливо тут знайти справді мотивованих дітей, яким не байдужа ця ідея, і переконати їх в тому, що тут є багато плюсів в тому, що вони роблять, що вони багато чого здобувають. От сертифікати теж дуже позитивно впливають на мотивацію дітей. Ми от в перший день, коли знайомимось, коли згадуємо про сертифікати, ну, взагалі, ми і в анонсі згадуємо про сертифікати. Тобто, коли вони читають анонс, вони бачать, що ми видаємо сертифікати тим, хто проходить, так, відвідує практично всі дні нашої вікішколи. Ось, але це дуже такий потужний мотиватор для них, як виявилось. За цими QR-кодами ви можете знайти сторінки цих вікішкіл на платформі Вікімедіа Україна. Це, до речі, одна з умов. Ну, як, це не умова, тобто це нібито не обов'язково, але ми це висвітлюємо на сторінках навіть не на сторінках, ну, в принципі, так, і на сторінках, і в соцмережах, і в блозі. І от окремо ми ще створюємо такі сторінки на цій платформі Вікімедіа Україна. Це дуже зручно, тому що там є вся інформація про результати, про самих учасників, про їхній внесок. Є, звичайно, сама програма. Ось, сподіваюся, ви ознайомитесь пізніше. Основні характеристики загальні, так, цієї вікішколи я виділила. Вона в нас п'ятиденна, але ви можете коригувати термін проведення. Відбувається в досить сучасному приміщенні студентської бібліотеки, зокрема в студентському просторі, третій поверх. Дуже таке класне місце,
Ну, якщо брати політехніку загалом, ми так хотіли, щоб саме там відбувалася ця Вікішкола. Вона в нас є тематично спрямована, все-таки, незважаючи на універсальність Вікіпедії, так, і незважаючи на універсальність тих компетентностей, які можна здобути, коли ви працюєте з Вікіпедією, тим не менш, ми вирішили, що в нас вона буде тематично спрямована, ця Вікішкола. І ми обрали рідний край як такий орієнтир. Школа називається «Вступ до Вікіпедії. Як почати писати про рідний край». Тобто в нас протягом усіх днів Вікішколи краєзнавча тематика є в пріоритеті, хоча іноді ми торкаємося також і інших аспектів, інших питань. Але базова – це саме краєзнавча тема. В нас є спільний чат, я його завжди створюю для тих, хто зареєструвалися в школі, і ми фактично вже від самої реєстрації там спілкуємося, я їм повідомляю про всі нюанси, зміни і так далі. Дуже багато інтерактиву в нас, конкурси, в нас постійно під час Вікішколи відбувається змагання за найкращий внесок в тому чи іншому Вікіпроєкті. За цей найкращий внесок діти отримують сувеніри, які нам традиційно надає Вікімедіа Україна, хоча тренери деколи і самі приносять ці сувеніри. От як Сергій Липко, наш досвідчений тренер місцевий зі Львова. Він любить приносити щось для наших учасників. Так само є дискусії. Дискусій є досить багато. До речі, цього року взагалі були такі діти дуже цікаві, і вони піднімали такі дискутивні питання, що я була приємно вражена. Насправді здавалось, що це не старшокласники, а вже студенти якогось там курсу другого чи третього університету, насправді. Оптимально, вам потрібно буде оптимально підібрати тривалість вашої роботи протягом дня. Ну, скажімо, в нас це було з 11 до 14 орієнтовно кожного дня. В нас були перерви, звичайно. Практична і теоретична частини мають чергуватися. І дуже важливо, щоб було що попити і перекусити. Це обов'язково, це теж дуже мотивує. Ми запрошуємо не тільки старшокласників шкіл, гімназій, ліцеїв, а й також студентів коледжів та училищ. І, до речі, ми не заперечуємо, якщо вчителі присутні на наших заходах. Таке в нас було цього року. Вчителька сама захотіла разом зі своїми учнями бути присутньою. І вона навіть сама брала участь в редагуванні Вікіпедії і Вікіпроєктів. Таким чином, у нас з'явилася ще одна редакторка, що дуже приємно. Так, залучаємо ми, як я вже казала, і викладачів кафедри, і членів Вікімедіа Україна. Про платформу я вже сказала, Вікімедіа Україна, де ми все публікуємо, і участь безкоштовна з можливістю отримати сертифікат. Ще один важливий нюанс. Ми працюємо кожного дня з іншим Вікіпроєктом. Звичайно, починаємо з Вікіпедії, з її базових правил, але потім рухаємося до інших Вікіпроєктів, які ми вважаємо цікавими, популярними, і можемо знайти тренерів, які мають досвід досить такий потужний в редагуванні саме статей у цьому Вікіпроєкті. Це вікіцитати, це вікімандри і вікісховища. Під час практичної частини в нас є спочатку теоретична частина, де ми пояснюємо основні правила. І є практична частина, коли діти вже працюють безпосередньо за комп'ютерами. Для цього в нас є різні аудиторії. І от тренери, які відповідальні на той момент за проведення цього заходу, цього вікітренінгу, вони дуже активно допомагають, тобто ми слідкуємо за тим, щоб діти не писали зайвого, щоб вони користувались джерелами, що є основним теж для Вікіпедії, джерела. Тобто ми навчаємо їх правильно працювати з літературою, і я вважаю, що це великий плюс нам, що ми це робимо, і що ми це робимо саме зі шкільного віку. Тому що дуже часто, на жаль, наші студенти, які приходять на перший курс, вони
мають дуже слабке уявлення про авторське право, про взагалі роботу з літературою, про джерела і так далі. Часто є проблеми з плагіатом, коли вони пишуть роботи. От це якраз ще одна з причин, напевно, чому варто починати вчити зі школи активно дітей, от саме цієї інфомедійної грамотності. В нас є така платформа, де можна відстежувати внесок учасників. Це вже я роблю в процесі, і коли вже завершується вік і школа, на цій платформі є. Я зараз не буду переходити за цим посиланням, але ви зможете це зробити пізніше. Тобто я слідкую за внеском кожного учасника. Там все чітко прописано. Єдине, що вам треба зробити, це щоб ваші учасники в перший день зареєструвалися у Вікіпедії. Ви збираєте нікнейми, вводите на цю платформу і отримуєте всю інформацію про їхні дії. Якщо там щось не так, ви попереджаєте дитину, що от. Будь ласка, тут не роби цього, так, це неправильно. Або навпаки, можете похвалити за щось, якщо бачите, що є дійсно якийсь вагомий внесок. Я дуже коротко пройдусь за днями. Я думаю, що в мене небагато часу. Отже, перший день це переважно знайомство. Ми дискутуємо про мотивацію дітей, чому вони тут. І це дуже цікавий етап нашої вікішколи. Ми пояснюємо самі правила вікішколи. Теж дуже важливо, як я вже казала, зареєструвати. Тобто ми не реєструємо, діти зазвичай самі реєструються зі своїх девайсів, зазвичай мобільних телефонів. В принципі, у нас дуже рідко були якісь проблеми з реєстрацією. Всі діти дуже технічно підковані. Тобто вони приходять, вони знають, що таке логін, що таке пароль. Вони роблять це дуже легко. І насправді я хочу сказати, що редагування з технічної точки зору дається їм доволі просто. Це теж, напевно, перевага, бо якщо брати до уваги людей вже старшого віку, їм це дається важче, як на мене. І ми традиційно робимо спільну фотографію. Я також сюди виклала фрагментик програми. Це якраз з платформи Вікімедіа Україна, де ми публікуємо власне все, всю інформацію про нашу вікішколу. Ось, тобто, ви бачите структуру заходів, часові проміжки відведені на ці заходи. Ось, і так, як я вже казала, зазвичай ми кожного дня зустрічаємося з 11 до 14 з перервами. От, і другий день – це основний день для нас, тому що ми знайомимося з базовими правилами Вікіпедії. І діти починають створювати або покращувати вже існуючі статті. Ну, як я вже казала, в нас є певне змагання за найкращий внесок. За цим слідкують тренери. І тренери, до речі, самі підбирають формат завдань. Наприклад, цього року в нас була пані Галина Качуровська, досвідчена вікіпедистка з Вінниччини. І вона, в принципі, мала право, так, визначити формат завдань, які виконуватимуть діти під час її тренінгу. Спочатку в нас була теоретична частина, де вона дискутувала, розповідала про Вікіпедію, про її правила, а потім уже допомагала дітям практично щось писати, редагувати і так далі. І я би дуже просила, якщо пані Галина є тут, і Сергій точно є тут, це запрошені цього року тренери. Якщо можна, напишіть, будь ласка, в чаті про ваші враження про цю школу, що ви отримали для себе і чим цінним ви поділилися, я буду вам дуже вдячна. Третій день школи це вікімандри. Вікімандри це один з найпопулярніших вікіпроєктів саме в нас на кафедрі, тому що ми маємо справу з туризмом, а вікімандри це туристичний гід, фактично, і
Сестринський проєкт Вікіпедії схожий, але є багато відмінностей, про які треба знати, тому є окремо відведена теоретична частина, де я пояснюю, чим Вікімандрі відрізняються від Вікіпедії. Є теж багато інтерактиву, є кросворди, є кахути, про подорожі, про туризм. І потім уже є самі редагування Вікімандрів. Я, чесно кажучи, не маю часу розповідати вам детально, що можна робити у Вікімандрах з дітьми, але я проводила онлайн-тренінг для освітян, як використовувати Вікімандри. І от за цим гіперпосиланням ви можете знайти всю необхідну інформацію. Я там навіть чітко виділила завдання, які можна пропонувати дітям, взагалі, чим Вікімандри відрізняються від Вікіпедії, що є спільного і так далі. І в нас в цей третій день цього року була екскурсія музеєм історії Львівської політехніки і головним корпусом університету. У нас дуже гарний головний корпус. Дуже вам рекомендую відвідати. Екскурсії безкоштовні, тому запрошую. Це мотивація. Діти були дуже задоволені, хоча в цей день, як ви бачите, прийшли далеко не всі, на жаль. Але ті, хто були, були дуже вражені. І їм дуже запам'яталося. Власне, от пані Соломія, яка проводила цю екскурсію, вона живе цим, тобто це її робота, вона дуже старається, знаходить цікаві факти. І ми захотіли, щоб наші учасники нашої Вікішколи про це знали, про ці факти. І було дуже багато питань від них, до речі. Четвертий день – це якраз таки Вікі-цитати, ще один популярний Вікі-проєкт. І тут Сергій Липко прийшов, розповів спочатку теоретичну частину про правила, особливості створення і редагування статей, а потім уже провів, так би мовити, Вікі-тренінг, який, власне, знайомить з практичними особливостями покращення цього Вікі-проєкту дітей. І теж було дуже інтерактивно, було дуже багато сувенірів, бо, як я вже казала, Сергій любить приносити від себе щось дітям і стимулює їх робити більше. І він сам також, власне, обирає формат завдань, чи то діти покращують статті у Вікі-цитатах на певні вузькі теми, так, чи то про якихось певних особистостей, чи, скажімо, наприклад, цього року в нас було покращення статті про туризм саме у Вікі-цитатах, і дівчинка, яка це робила, отримала теж сувенір від нас. Тобто вибирати є з чого, тут, напевно, треба фантазію включати, доцільність, так, щоб це вписувалося у формат Вікішколи, особливо, якщо вона тематична. Так само, якщо в цей момент відбувається якийсь конкурс у Вікіпедії, ми кажемо дітям, що от ви маєте можливість, наприклад, покращивши статтю про якийсь місцевий музей, ну, це Вікіпедії стосується, то ви одразу можете взяти участь в конкурсі, зокрема, в нас був якраз під час Вікішколи конкурс про культурну спадщину і видатні особистості у Вікіпедії, і, здається, хтось з наших дітей долучався. П'ятий день – це Вікісховище. Це величезна база аудіо, відео, файлів і фотографій, в основному фотографій. Під час п'ятого дня діти завантажують свої власні фотографії на Вікісховищі, ну і, звичайно, змагаються певним чином. Ми підводимо підсумки і вручаємо сертифікати. Так само ми просимо поділитися їхніми враженнями про Вікішколу усно і заповнивши невеличку форму. І обговорюємо плани на майбутнє. Отут я виділила кілька фрагментиків з їхніх відповідей. Зазвичай вони досить позитивні, ці відгуки, хоча є певні критичні зауваження часом. Ну, наприклад, комусь з дітей не сподобався тренер, вони можуть про це написати, або, наприклад, тривалість якогось тренінгу не сподобалась, чи загалом Вікішколи, у нас навіть були пропозиції,
якось реформувати тривалість, а саме зменшити. Ну, таке теж буває. Що ще ми можемо зробити, щоб удосконалитись ще більше? Поки що ця школа є локальна, тобто в нас є старшокласники з львівських шкіл, але ми сподіваємося, можливо, через грантову підтримку, можливо, якось по-іншому, все ж таки мати можливість запрошувати з інших населених пунктів Львівщини дітей і також інших областей. Звичайно, їм треба забезпечити на цей час проживання у Львові. Це доволі складно, але ми все-таки сподіваємось, що це можливо. Так само вивчаємо зараз досвід вірменських колег безпосередньо. Я вивчаю, вони мають класний досвід в організації вікі-таборів. Це трошки схожий формат до того, що ми робимо, але там є певні переваги, які я хочу деякі з них впровадити також у вікі-школу. І, звичайно, хочемо зробити цю школу інклюзивною, щоб діти з інвалідністю також могли брати в ній участь. І останнє, напевно, це поради для тих, хто хоче успішно провести схожий захід. Я казала, це нотатки, я все, що думала, записувала. Багато. Я дуже швидко. Отже, популяризуйте свій заклад, свою спеціальність в школах. Ходіть в школи, ми ходимо, представники нашої кафедри. Ми, звичайно, витрачаємо певний час, зусилля на це, але вважаємо, що це потрібно. Так ми шукаємо потенційних учасників нашої вікішколи, ми про неї теж розповідаємо їм. Спілкуйтеся з вчителями, вони, як ніхто, вміють мотивувати дітей взяти участь в тих чи інших активностях. Пропонуйте керівництву університету нове, не бійтесь це робити. Команду обирайте дійсно за критерієм доцільності, тобто не тому, що комусь там треба для рейтингу, так? Обирайте так, щоб ці люди дійсно вам були в чомусь корисними. Тобто, щоб вони за щось відповідали і вам допомагали. Це дуже важливо, тому що якщо ви одна людина, ви не зможете це все зробити. Самі, мається на увазі. Чітко пропишіть мету, розробіть програму. Будь ласка, пам'ятайте, що є не тільки Вікіпедія, є інші Вікі-проєкти, і може вони навіть ближчі до ваших спеціальностей. Наприклад, той же ж Вікі-словник, про який сьогодні вже згадувала пані Марина, який для філологічних спеціальностей актуальний. Вікі-види для біологічних, ну, чесно кажучи, я не редагувала Вікі-види, тут мені складно щось сказати. Вікі-новини для журналістики досить актуально, ну, і інші теж можна розглянути. Я думаю, у вас буде ця інформація про те, які взагалі є вікіпроєкти, крім цих, що тут наведені. Запрошуйте досвідчених вікіпедистів, чи то місцевих, чи навіть закордонних. Можливо, станеться так, як в нас, коли хтось з ваших тренерів запрошених стане вікімедійцем року, і ви будете цим пишатися все життя. Так сталося з Вірою Моторко, яка була минулого року в нас на вікішколі і навчала дітей редагуванню Вікіпедії. І, власне, її нещодавно оголосили переможницею в цій премії «Вікімедієць року» на міжнародному рівні. Тобто це дуже-дуже почесно. Комфортне і безпечне місце для проведення заходів дуже важливо. Я вже казала, не турбуйтесь, якщо мало людей. Головне, щоб вони були активними. Мало учасників, маю на увазі. Мотивуйте сувенірами і сертифікатами. Громадська організація Вікімедія Україна тут дуже допомагає. Спілкуйтесь з менеджерами, пояснюйте, чому саме такий вид сувеніру вам потрібний. Можливо, потрібно щось тематичне для того чи іншого вікіпроєкту. Вони завжди йдуть на зустріч, з власного досвіду кажу. І, звичайно, будьте креативними в виборі методів досягнення ваших цілей. Не обмежуйтесь тими, про які я згадала, а обирайте щось своє, що ви вважаєте ефективним. Я дуже дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям слава! Я буду дуже рада відповісти на ваші запитання, але, здається, я вже перевищила ліміт, відведений на мою доповідь. Можливо, ви напишете мені в чаті або напишете мені на мою електронну пошту, я завжди відписую, завжди відповідаю. Тобто, якщо вам буде потрібна навіть моя допомога, ви можете запросити мене як вікі-тренера, я не проти, я люблю десь поїхати,
туризм, кафедра туризму, все таке. Люблю подорожі. Якщо треба, приїду і проведу для вас захід, або хтось інший приїде. Спілкуйтеся з Вікімедіа України. Ще раз дуже дякую. Дуже дякую, Мар'яна, за доповідь. Всі презентації у вас будуть, тому не переживайте, всі контакти у вас будуть. А зараз я маю запросити Антона. Дякую. Отже, на завершення сьогоднішнього дня я хотів би провести коротке обговорення. Ця сесія буде, знову ж таки, вже більше обговоренням, а не презентацією. Я хочу поговорити про те, чи буде і чи потрібен взагалі новий посібник про Вікіпедію в освіті. Так? Для контексту. В 2022 році ми видали посібник про Вікіпедію в освіті. Вже сьогодні про нього згадували. Електронна версія доступна публічно на Вікісховищі. Будь-хто може його відкрити і ним скористатися. Так? Цей посібник містить корисні матеріали з використання Вікіпедії як проєкту в навчальному процесі. Загальні статті про інтеграцію Вікіпедії в навчальний процес, приклади Вікіуроків, інформація про Вікіпроєкти у школах, додаткові матеріали і так далі. І видалимо цей посібник у 2022 році. Через початок повномасштабного російського вторгнення презентація і розсилка трошки затягнулася, але до цього ми повернулися в 2023 році. В 2023 році ми провели серію презентацій цього посібника, розіслали понад 400 примірників зацікавленим освітянам в Україні. Так, публічно було відкрито, публічно можна було вільно подати заявку на отримання безкоштовної версії цього посібника. Підкажіть, будь ласка, мене зараз гарно чутно? Так? Так, все нормально. Так, чудово, дякую. І, власне, ось тут ви можете побачити приклад, як виглядали ці презентації, так? Учасники і учасниці сьогоднішньої конференції їх організовували чи допомагали організовувати. Але зараз паперовий тираж цього посібника вже закінчився. Тобто ви можете вільно використовувати електронну версію посилання. Я показував на неї сьогодні, потім ще надішлемо. Але паперова версія вже закінчена. В теорії ми могли б просто її додрукувати. Але мені здається, що не варто цього робити. Це такий досить давній посібник. Він довго готувався, була довга епопея з тим, щоб його взагалі підготувати, дати в друк. Матеріали, які в ньому вміщені, вже досить давно написані, так? Тобто вже не всі, але значна частина матеріалів написана понад 5 років тому. З того часу багато чого змінилося і з'явилося, зокрема, багато корисних матеріалів. Так? Наприклад, я раніше сьогодні показував плани уроків, які розробили учасники та учасниці курсу Вікіпедія для навчання в 2023-2024 році. І вони, очевидно, в посібнику їх немає, тому що посібник вийшов на початку 2022 року. І, власне, питання, яке я хотів проговорити сьогодні, чи потрібно робити новий посібник, і якщо так, то як він може виглядати? У мене є три питання, які я хочу сьогодні проговорити. Перше, чи потрібен взагалі новий посібник? Друге, якщо так, то що туди має увійти? І третє, якщо так, то хто хотів чи хотіла би долучитися до розробки? Я пропоную почати з першого питання. Мені хотілося б почути учасників і учасниць, чи потрібен взагалі новий посібник як формат? Так? Тобто, чи взагалі вас цікавить паперовий посібник як формат сприйняття інформації? Можливо, наші ресурси потрібно пріоритизувати в якісь інші формати, наприклад, записати серію відео. Чи щось пане інше? Це питання стосовно паперового? Чи потрібен паперовий посібник? Це і те, і те. Чи потрібен посібник в принципі як формат? І чи потрібен, зокрема, потрібен паперовий посібник? А то, що ви показували, тобто сторінка, де є вже ресурси, чим нам це не підходить? Чому обов'язково зробити, ну, треба робити як, ну, в форматі? Ось, власне, це моє питання. Може і підходить. Це ж непогано, те, що ви показуєте. Це чудово. Але друге тоді питання стосовно от такого формату. Давайте будемо вже.
Ну, це моя добре, вибачте, я як завжди. Моя пропозиція, що от такий формат на зараз, мені здається, нормально. Давайте Дякую. проголосуємо. Можна зробити голосування, але ще б хотів почути кілька думок. Можете написати в чаті чи сказати голосом. Так, пише Олена в чаті, що обов'язково потрібен, можна без паперового. Дмитро пише, що для нових учасників потрібно і бажано з інтерактивними додатками. Тут мені було б цікаво, чи могли б ви, Дмитро, розказати, чи в чаті, чи голосом, що мається на увазі під інтерактивними додатками, чи вони інтерактивні на папері фізичні, чи інтерактивні онлайн? Ну, я гадаю, QR-коди, посилання, щось подібне. Дякую. Олександр підняв руку. Дякую. Ну, по-перше, чи потрібен? Потрібен. По-друге, формат. Формат я бачу інший, коли треба не зразки розробок уроків, тому що розробка уроків, воно, як правило, авторське, і як би там не було, вчитель його адаптує, і не кожному воно зайде, залежить від класу, там то багато факторів. А от якби розробити якийсь проєкт, який би показував, от, наприклад, от колеги вже показували там, скажімо, по географії, по чомусь іншому, алгоритми розробки такого типу уроків. Тобто ніби така база даних, де накопичено. Ну, от приклади можна додавати, але от основне це саме алгоритми розробок. Це перша теза. Друга, чи треба паперовий? Паперовий, мені видається, не треба, але от є ж Вікі підручник, можна загнати в той формат, але потім зробити аналог в PDF-форматі, щоб потім викладачі і вчителі могли б показати, що в них є публікації. Бо зараз і в шкільних вчителів також просять, щоб у них були певні методичні публікації, де вони є співавторами. Таким чином ми не витратимо кошти на папір, бо дійсно воно певним чином вже не так актуально. А буде підручник, який можна далі вдосконалювати, там редакція от перша, яку ми в PDF роздрукували, а потім з часом воно може змінюватися на платформі Вікіпідручника. Дякую. Дякую, прошу, Ірина. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, а навіщо нам, от, ну і всі, хто погоджується, поясніть мені, будь ласка, навіщо нам саме посібне? Чому нас не задовольнить просто якась картотека цього всього? Зараз поясню, картотека. Розумієте, картотека дає зразки, це вийде той самий посібник. А посібник – це те, що як от, допомагає в чомусь. І, якщо є платформа Вікіпідручник, так чому на основі цього не зробити дійсно Вікіпідручник, де є певні розділи по освітніх галузях, предметах, і потім, відповідно, там є певні рекомендації. Можуть бути загальні рекомендації вступні, тому що є певні тенденції загальні педагогічні, а можуть бути чисто специфічні. От, наприклад, як по історії, це обов'язково робота з різним типом джерел. І ми тоді, от як історики, там покажемо, скажімо, як класно працювати з вікіджерелами, ну, якщо текстові, якщо візуальні, які є типи, ну, тощо, тощо, тощо. Тут може бути специфіка. Можна один в одного позичати ідеї потім буде. Але якщо дійсно створити таку команду і проєкт, яка потім накопичить дані, то чому ні? Дякую. Це формат Вікіпідручника, так, Олександр? Так. Про це ми зараз кажемо. Тобто, ну, це в мене така ідея. Якщо в кого ну, інша, теж може паралельно бути кілька ідей. Так, тоді я підтримую. Дякую. Для нашого запису я зачитаю, що в чаті пишуть. Мар'яна пише, що потрібен посібник і готова долучитися до створення. А Сергій пише, що PDF це нормально, можна надрукувати лише 10 примірників, щоб розіслати по бібліотеках обов'язковий примірник. І Наталія пише, що цілком згодна з паном Олександром. І Марина підняла руку. Так, я хотіла запропонувати, я не знаю, ще, поки що не в темі, можливо, це вже є для дітей певного віку, ну, наприклад, для початкової школи, як користуватися Вікіпедією. Ось такий посібничок для дітей 5-6 клас, середня школа, старша школа, щоб це було з картинками, можливо, якось, щоб це було цікаво, ну, зацікавити їх більше. Я просто ще не вникала, як кажуть, можливо, є така, який такий посібничок. А саме так, як покроково, як їм користуватися Вікіпедією, бо інколи навіть для нас, для вчителів, це є
проблему, як кажуть, і з одного ресурсу стрибаєш у Вікіпедію, і там вже починаєш, як кажуть, розбиратися на місці. То в мене пропозиція, щоб це був такий посібничок для дітей різного віку, або, можливо, серія посібників, такі невеличкі книжечки. Дуже дякую. Так, цікаво. Справді, мені здається, українською точно немає таких посібників для дітей. Є інша мова, можливо, щось можна адаптувати. Зачитаю для запису, що пишуть в чаті. Юрій пише, що варто також присвоїти ISBN посібнику. Сергій пише, що для дітей треба відео, бо їм книжки вже не зайдуть. Євгеній підтримує ідею пані Марини, посібника для дітей. І Ольга пропонує для дітей у вигляді коміксів. Цікаво, дякую. Давайте поступово перейдемо до наступного питання. Так? Ми почули, чи потрібен новий посібник, почули різні ідеї, так? Як він може виглядати. Наступне питання, і знову ж таки, ми вже почали його обговорювати, але більше думок на цю тему, що має увійти до посібника, так? Які би матеріали ви хотіли там бачити? Зокрема, якщо це буде посібник для вчителів, для викладачів, тобто яких матеріалів ви би хотіли там бачити? Може, в когось є думки на цю тему? Можете написати в чаті або сказати. Прошу, Олександр. Дякую. Ну, продовжу тоді свою думку, бо я вже почав про власне формат. Методика використання цих матеріалів, методика роботи. Тобто, ну, от це загальна методика. Далі, також, можливо, там повинні бути певні пам'ятки, тому що методика є от загальна там детально розшова, є от певна пам'ятка, яка вона більш вуща, яка дозволяє працювати. І ще цікаві, от можуть бути пам'ятки, які. Учителям часто густо потрібно якісь додаткові, скажімо, варіант таблиця, графік, діаграма, схема тощо для навчального процесу, щоб вони знали, куди звертатись до вікіспільноти, де от, власне, є такі майстерки, де інші люди, які вже фахівці, можуть, скажімо, їм з цим допомогти. Або навіть от найпростіше, я, скажімо, у мене був виклик, як зробити там певну діаграму. Я попросив штучний інтелект, бо мені було мороки. Зробив в форматі, відповідь віки в форматі, оце, ну, шифр для такої-то діаграми й дав дані. Він мені дав там чуть-чуть некоректно, довелося тільки підшліфувати. Тобто, ну, можна і це використовувати. Але от такі алгоритми, які б дозволяли робити додаткові матеріали до уроків, вони були б знахідка, по-перше, і для уроків, а по-друге, вони могли б класно ілюструвати статті. Бо от погодьмося, інколи статистичні дані в наших, от особливо в українських статтях, от є певні там прогалини, не завжди воно вистачає. От і по географії пані Ірина може бути свідком по певних даних, там по чомусь іншому, і це можна було б поєднати роботу тоді і вчительської, і вікіспільноти. Дякую. Цікаво, дякую. Євгеній пише в чаті, що для вчителя методика, як розпочати використовувати вікі технології на уроках. Цікава пропозиція, бачу, є підтримка в вигляді лайків до цього повідомлення. Чи є ще в когось думки, побажання на цю тему? Може, хтось хоче сказати голосно? Ну, я би ще запропонувала, я бачила в іншомовних, на кшталт STEM-технології, тобто окремий якийсь розділ, де буде не тільки географія, ну, тобто ці от інтерактивні такі ресурси, які стосуються декількох предметів. Дякую. Добре. Може, поступово потрібно завершувати. У мене є ще одне питання. Це, якщо так, чи хотіли би ви долучитися до розробки цього посібника, так? Чи до написання матеріалів, чи, можливо, до якоїсь там загальної технічної підтримки, вичитки, редагування. Що я хочу відразу проговорити? Потенційно, якщо ми будемо робити такий проєкт, знову ж таки, це все, якщо ми будемо його робити, потенційно може бути бюджет на це, і ми можемо компенсувати роботу, але бюджет обмежений, це точно не буде способом розбагатіти. Тому тут більше питання в тому, кого це цікавить. Напишіть, будь ласка, якось, можливо, в чаті, щоб ми могли зафіксувати, кому цікаво долучитись, або можете голосом сказати. Бачу, раніше Мар'яна Сантів казала, що їй цікаво долучитися. Пише Володимир Павловський, Олександр Жудіба в чаті. І ще від Володимира є коментар в чаті, що обов'язково мати в посібнику про міжпредметні зв'язки у Вікіпедії в проєктах. Так, бачимо ще
кілька людей, яким цікаво долучитися. Дмитро Соломонко, Ольга Довбиш. А можливо, ще уточніть, до чого саме вам було би цікаво приєднатися? Тобто, який саме вид роботи? Бачу, Любов, пана пропонує долучитися до вичитування. Дуже дякую, це теж дуже цінно було би. Так, у нас збирається непогана команда. Дякую всім, хто пише в чаті. Це ми занотуємо і якісь, думаю, наступні кроки після цієї конференції зробимо, якось підіб'ємо підсумок цієї дискусії. Але, звичайно, завтра ще можна буде поговорити значно більше про плани освітньої програми на наступний рік. Добре, вже час завершувати. Якщо якісь є останні думки на тему. Якщо ваша ласка є думки. Так, ой, так, пан прошу. Володимир перший підняв руку, давайте потім я вже. У мене чисто технічне питання до організаторів. Я завтра в часі конференції, частину її буду просто в дорозі. А Zoom підключення буде автоматично, чи потребуватиме підключення повернення модератора мене? Щоб я розумів, коли мене десь там в дорозі поганий зв'язок викине, чи я там повернуся, чи треба буде чекати. А, так, да, варто чекати, я всіх підключаю, хто повертається. Окей, дякую. Так, і тоді, якщо можна, я тоді спитаю таке. У нас там був проєкт кілька років підряд, пригадуєте, Вікіпедія для школи, з написання статей, яких не вистачає в освітньому процесі про зміст. От минулого року якось воно трошки в нас було проблемне, тому що була дуже маленька активність. Так оце, можливо, чи буде можливість в товаристві обговорити, чи то на завтра заплановано, оце Вікіпедія для школи, от в якому форматі ліпше це проводити, написання цих статей тощо. Чи є така потреба, колеги, пані Олено? Мені... На цей рік в нас, швидше, якщо все буде добре, то така маленька інсайдерська інформація, в нас буде запланований офлайн-захід під час Вікіпедії для школи, плюс будуть заходи саме по навчанню, редагуванню Вікіпедії для новачків та новачок. Тобто, знову конкурс статей, які дозволяють поліпшити вчителям, тобто бути базою для вчителів, щоб проведення уроків, тобто воно буде в цьому році, так? Так, Вікіпедія для школи буде, але перед тим буде більш ґрунтовне навчання для тих, хто тільки починає редагувати, і плюс, якщо все буде добре, буде ще офлайн-захід, де ми зможемо теж проговорити якісь теми, повчити редагувати тих, кому потрібна в цьому допомога, і трошки зібрати активність. Супер, супер, дякую тоді. Дякую. Я думаю, тоді будемо завершувати, так як вже написали в чаті, у нас заплановані офлайн вечері в Харкові, Львові і Києві. Якщо ви реєструвалися або просто ви в одному з цих трьох міст, але не отримали дані для долучення до вечері, то, будь ласка, напишіть нам якнайшвидше. Для Києва можете мені написати. Я буду проводити в Києві і так, свій виступ завершую. Дуже дякую, передаю слово Олені. Так, я всім дуже дякую, хто сьогодні долучився в цей святковий день. Я, на жаль, не зможу бути з вами на офлайн-вечерях, але я сподіваюся, що у вас там все пройде добре, цікаво, ви зможете поспілкуватись. От. Завтра на конференції я вас запрошую долучитись до початку, тому що в нас там буде розіграш сувенірів з Вікіманії. І в кінці завтрашнього дня буде обговорення планів на наступний рік, тому теж запрошую долучатись і бути завтра весь час під час конференції. Якщо ви вдруг не зможете, то буде запис, але, звісно, живе долучення, воно набагато цікавіше. От, тому я всім дуже дякую за сьогоднішній день, за ваші сьогоднішні емоції. Сподіваюсь, що вам було щось цікаве, щось корисне. От, ще раз вітаю вас з Днем Незалежності. Дуже радію, що ми в цей день зібрались. Ще раз кажу вам слава Україні. Так. І, будь ласка, поставте реакції, як вам сьогоднішній день пройшов. Героям слава. Так.
Всім дуже дякую і до зустрічі завтра.